Томаше, здоров. Як ти ся маєш? Я тут доти уповім усім людям на інтернету, що я стрімлю. Дораз щеся закапчав якісь люди, те буде вообще парадно. Ну. Будемо стрімити низько. Йой. Я буду маленько пропадати з кадрика, бо мені сьогодні тож ліпше так, якби домак ціла бавка була в тому снігові. Здорово, Володю. Володю з Поголяниці. Так, треба нам спомнити, щось ми тут чинили, бо я тут не був давно. Дуже давно. Ціль у нас обсталася то та сама. Треба нам дотягти до 2000 жителів. Тепер у нас 1863. Що вже доста паранно. Значить, чим в основному зайняті люди? Виробляють сіль. Тут склад дерева повністю зайнятий. Так, тут по мостові, так, тут теж сіль, тут по мостові вони то возять сюди у кору вони возять на попіл сюди, яке у них постачання. Тачку, возом, ясно. Треба більше возів може. Тягловий кінь, добре. Так, де у нас тут стайні суй? Суд у нас тут стайні, вже ся не розумів. Йой, кампець, яке воно паскудне на фоні сніга. Кіть никати на карту. Насправді, а ну. А кіть... Окей, так. Так не вообще забирати. Не знаю, не годен їм ліпше тот хромакей наштимувати. Не знаю, як би то справити. О, а кітня просто пересунути, а ну чекайте. А кіт я буду туй. А кіт я буду туй. Нормально буде туй. Ну. Добре, які в нас тут суд проблеми основні? Основні проблеми у нас, ясне діло, із грішми. Ну, тут Сніжана з 3 дітьми. Та то, ясне діло. Так, мався добре, дозбирав матеріал на курсову та єдним оком тебе слухав. Ну, файно, файно. Бажав ти нормально забрати матеріал. Де сядів пантлик із дяка, я його спрятав просто, бо не знав, де його діти. Насправді його можеш отсюди заверечи. Ану. Отсяк даяк. Можу отсяк просто відпирав якісь меню, отсякі, а отсякі. Та він і так буде закривати дараб чогось. Бо він у Майнкрафтові файно, бо він у мене там у самому верхові, там ніякого контента збавки не є. Під відео і нема отот лінк, між іншим.
Щось їм низькися дуже непрофесіонально підготовив. Такої домак нічимся не підготовив. Здоров'я, Кот Дівуар. Треба, правду кажеш. Під відео то було заверечі. А я можу то тепер учинити, інтересно. Видав можу? Я можу у процесові апдейтити попис відео. Айно? То тепер... А де то було? Послідній раз. Перебачте, щось дуже, дуже потихо мені ся то тепер дає. Ай, ну все, вержу. Туй. Ну, тепер, коби сте обновили сторінку з цим стрімом, та мало би вам вже підтягти. Йой. Як ото мені ся тяжко дало на цей раз насправді. Фух. Все, я ся вернув. Тепер ми вже в бабці. Так, там гиби можеш поміняти на ходу текст. Айно. Уже як було пару стрімів перед цим. Ясно. Ну добре. Та тепер сметуй. Так. Проблеми з грішми у людей. Зима, торговля йде доста пюло. Так, прибув гонець із Балаклії. Що вони купують? У мене так тямлю мало бути цуря. Доста немного. 380, так і ніч. Булі мені самому треба. Сушеної риби не є, улов не є. Солонина на продаж раз не є. Ну, це ніч такого. Я в одних лише камінь купую в основному. Так, ну що. Пробуємо ускоритися. Я тут вижу колодязю много кладу. А де? Тут такий. Добре. Так, тут лишено і на виробництво. Це що за хижочки тут? Із болтиком. Тут ся і продає дещо. Супер. Інтересно, цю бавку це дали би потовмачити. Я так думав, хіба після реліза, бо вона дотепер у бета. Вона ще навіть не у бета, вона у альфа-версії. Вона у альфа-версії теперка. Може, кой ближе до реліза буде та дасться потовмачити, бо теперка на цьому етапі бавка дуже ще наповняться шиліяким контентом. Вона ще далека від того, аби мати вже щось сформоване. Айно, було б добрі щось днів потовмачити. Це дуже добрий план. Так, тут вижу... тут їм вже наметав новий сурдик. Туйка. Так, прибув від нам із МРФ тот. Сись. Що вони купують? Путкови. А я їм силю все продавав. Айно. 7400 найбуде. Лена в мене не є. Сушеної риби в мене не є. Тільки посоняк мені самому раз треба. Так, доклали ще один колодязь. Один за другим. Так, і це не на виробництво, і це людям найбуде. Опанас кінь умер, айно. Тут много людей умирать. Я ти дораз укажу Тиметію.
Тільки я виділив був новий маленький Тиметів, лиш не тямлю де. А де я новий Тиметів виділив? У всьому снігове ніч не відко. Дуже не люблю, коли тут зима. Я десь тут виділяв місто на новий Тиметів. А де воно? Це я його вже демонтував? Це то тут мало бути? Ні, тут лише сади. Добре. І хоч так, укажете старий Тиметів. Не якийсь дуже старий Тиметів. Тільки люди вмирали ще в 730-х роках, це вже 770-й. Видиш? Тут є піціцько май новий Тиметів. Між іншим, не піло би було сюди дати якісь лавиці. А цяк? Ну, тут ще мало міста є. Та тут тільки люди вмирають, що? Ти можеш цілий день співати «Вічна пам'ять» та й не доспівати. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, блаженний покой вічна йому пам'ять. Так, а де новий Тиметів, я так і не порозумів. Я 100% виділяв десь місто. А не годинимся нагадати де. Так, треба пустити майскоро, бо бігали. Кампець у них тут шиковно живі біжать, никати. На роботу, купити хліба, купити масла, ой-ой-ой, біжать. Ну. Так, тут родина проблему з грішми. Колодязь доклали де? Туйка. Ага, тут можеш пущати і на виробництво, значить. Тут 3 за шором, мав бути 4 такої. 3 за шором, добре. Лесь Потоп'як помер від хвороби. Тут такого много. Так, а я ще десь стайню планував класти, ні? Це я вже сугубо низько додавлю людей та й готово. Додавлю людей звучить страшно. Або не розумівся, де Тиметів. Бо, направду, мені ся відділо, що я десь лишав місто. Так, Тихон, Лемчик та Ярослава Кремінь одружилися. Супер, я за вас радий. Нате вам золота у подарок. Як у вас там? Діточок ще не є? Вся родина з місних, видите. Возират таги у нас, каже нам Кот Дівуар. А за що конкретно каже, що ж возират у нас? Так, всі що там нагружають? Дрова? Круто. Так, колодязь тут ще один поклали. Добре, значить коням буде що пити. Тут 2 воли, тут 2 воли. Тут у мене ще десь соливарня була, а це лише сі 2. Поташня. Ага, тут хижа такий. Так, гонець із Деркачів прийшов. Із цими у нас фурт угель 19 тисяч. Я їм обув продаву. 1000 їм дасть раз. Цуря 5 стівок. Йой, 5 стівок. Та й видав. Все. В одних що можеш купити? Желізну руду раз у мене нормально. Вапна теж у мене, дай Боже. Та й видав раз усе. А ось Тиметів озеради у нас. Ну, мертвих людей всяди по похожому. Або ні, я би не повів аж такої у нас. Айно, сесі кам'яні хрести похожі, або всякі табли у нас не клали. Та й ацяку продовж у нас
не клали. Нас лише хрест клали, наскільки я розумію. Ну, ацяк має у нас визирало. А ацяк. Всякого не дуже було. Ну, ще до середини 20-го строча всякого було дуже немного. Далися вже появило. Так, тільки Наталка з 3 дітьми, сигіняшна. Тоже має свою роботу. А де другий Тимотів? Так, тільки склад повний. А 16-го. Так, доклавим ще один колодязь, тут добрі. Всі поженили добрі. Та що, та тепер на конець починаємо класти тільки сі хижі. Здоров, Володю. Здоровля, Тоні. Тонію, ти щось дуже часто почав ходити в останній час. Ні, я лише радий. Йой, так. У Макої вродилася дитинка. Вони ся мають нормально, так вижу. Так, тільки бігав, то все. Я дуже много каміння стратив був на сесі центральній путі, а я й не знав, чи в них є якийсь хосен, чи вони щось виліпшують. Ну, воно визирать мало ліпше. Айно ж, там є кам'яний путь. Воно визирать поранно. Айбо це по ньому, направду, май скоро ходять, ну то знати не буду. Но топиться сніг, на конець, може буде по-нормальному то-то. Так, усіх щось проблеми з горішми. Ну, ладно, ясно, що проблеми з горішми вона ніде не робить. Так, а що у нас з роботою? Маленько ся тут спомалимо, подумаємо, що у нас з роботою. Я тепер ложуся строїти 1 мільйон хижів, а й не думав, аж де будуть тут і люди робити, ні? Тут по двоє, та й вовни не є. Хоч вовна ся тут має стриче нормально, на вівчарні по 30 овець. Усів 30-теро. Тільки щівня мали бути. Тут лише 2 вівчарні, гайно, та й 2 коровника. 3 вівчарні. Май скоро ходять починати. Ну, за ісету і не є інформації, чесно. Абсолютно ніч не пише за неї, аж це є з неї якийсь хосен. Бо, наприклад, за стоянку тачок є інформація. За чиненик ніч. Так, корови на пар женуть пасти. Серус усім чікошним. А другим не завидую, айно. Ага, пустий склад на ячмінь, а чекаться поставка ячмінь у відкіті, інтересно. Так, починають орати. Добре. Ну, як сі островляни мають? Мені все інтересно, як і сі тут живуть. Всі вхижі 4 родини. Тут дідо з бабою живуть. Хоч обоє роблять, мауться по грошам нормально. Їхній 35-річний син уженився і вже має 3 дітей. Супер. Далі. Слідуюча родина Несвітайлів. Ага, і 7 молодняки поженилися з родин, з наших, із Великопіціцьких. Це робить на лісопильні, а Єфросинія ніде не робить. По грошам ся мав так собі, могла би Єфросинія десь робити. Родина Стеців, просто дідо з бабою, без дітей. Може в них і був дітвака умер? Ні, не було. Тут би писало ж, із Христом би був. Послідня родина Стадники. Сих знаємо. Стадників знаємо. Мауться файно. Добре. І сим на острові взагалі парадно. Найся не приказує. Так. Тут кажуть, що не є у них ідіння ніякого.
А ну, поникаємо, це ріжуться у нас свині якісь. Найся люди м'ясо накупують. З цим понятно. Добре. Поблизу немає тачки, щоб доправити свиню. Це фурташня проблема, Ники. Є стоянка з 4 тачками, 2 тачки стоять на місці. А туйка генте ж каже, не є тачки, хоч це посерід. Ого, блиснуло було світло. У вас теж? Так, тут десь ще один гентеш у мене мав бути. Все Ньютон, все домак Ньютон. Ще один гентеш у мене десь мав бути. Ну, сіси вже муку купують. Спочивати. Ну, є у них гроші купити їсти, а вона не йде купити їсти. Не знати чого. Бо Маріка йде. Маріка йде у боут за тим. Маленька Маріка пішла у боут за тим. Все, вже їм нормально, вже ся не жалів, то ж ні, що їм їсти. О, ще й за цибулю ведуть. Ай, никай на. Та й зась дітину виладили. Ясно. Ну, по грошам у мене ачей нормально. Або сись кутик направду. Палагна з 5 дітьми, а чоловік в неї умер, а вона ніде не робить. Биня пан. Ну і сяся буде мати. Ай, ну низько дюб'ємо до 2100%. Уже вняся тут кладе ще й на хижа. А за невщина, і сяк цілий сурдик. А, ту є новий Тиметів. А він уже повний. Ясно. А я си думав, ж був мені десь новий Тиметів. А він ту є. А чого я його не видів? Ото видав спозад сніга його не видко було. Як у вас ніщо їсти? А де той? Мені Сася мав якийсь продавати. Тут расничний є, тут є. Комора щось слабо фунгує. А туйка боут десь мав бути. Ага, тут пише, що мало бути. Так, ідемо. Устроїмо велике різання. Так. Люди кажуть, що їм ніщо їсти, Ага, тобто ми вже клинцали. Добре. Ну, тут то та сама проблема. Не є тачка, аби свиню привезти. Тут стоїть тачка. Сім дітей маєш? Ну ти, Володю, даєш. Ну, є плани. Ясне діло, в мене ще є Майнкрафт. До 35 вже не били повмирати діти. Тоже правда, або мені ся види, то штуйка писало би, ошкіть, бо в неї повмирали діти. Айно, що вона сама, ось у неї не є роботи. Айно, не чудо в тому, що у неї 5 дітей само від себе. А в тому, що у неї чоловік умер, вона роботи не має, а 5 дітей мають щось їсти. Айно. Так. Кузьма Сосюра та й Владислава Кірпань пібралися. Найживуть щасливенько. А ну, сісти купили. Купилися яєць та й щасливі, ну. Та й порядок. Туся хишка докладує.
Ну, ми аб'юзивно дотягнемо 2000 дуже шиковно. У мене вже 1866. Купили ми хижу. Никаємо, як це вони будуть заселяти люди. Ясне діло, що в більшості будуться просто побирати пари, які у нас вже є у селові. Молодий хлоп та дівка. Дораз будете видіти. Або раз підемо поникаємо, що з панютиного можемо наторгувати. Це треба нам руду. Можеш купити 5000, бо вона з панютиного майдешева. А що їм продасти? Теплої цуря мож 500. Далі сукна їм продати. Щось дуже мало сукна, мало, не знав, чого так потихо йде вироба. Пива доста. Цибулю, морку таку я не дуже буду продавати. Айно, яблук щось мало. Олій 2900 можемо продати. Порядок. Все то, що по воді пішло. Каміння не є? Сятили бистися. А є у вас камінь? Не є. То мені з деркачів треба було. Та й у барвінкове заженемо ще одного. Поникаємо, де буде скорше камінь. Я ся так зрадував, що все дораз 15 мільйонів хижів на строву, а у мене каміння не є. Так, або сись має роботу. Кажуть, то ж істи в них не є. Та най ріжуть гентеші, що можуть. Тут у ще один гентеш мав бути. Айно. Все нарізання. Айбо чого? Як з цим бороти, я так і не знайшов. Якась child-free жона, кіть лиш 3 дітей. Skyblock буду. Айно. One block Skyblock буду бавити. Він у мене є у списку бажаного. Просто тепер в Майнкрафтові так у мене є в ній один персональний проект, яким я тепер займався в самобавці. Я за нього вам раз не буду розказувати. Він не аж такий масштабний, він просто фізично великий. Я його через пару днів діб'ю, так мені ся видить, та укажу вам вже, що там. А кроме того, айно, хочу зачати Skyblock бавити, мені дуже інтересний тот концепт. Мені інтересно, як воно ся буде бавити, або треба буде собі якісь конкретні цілі на Skyblock покласти. Там я хочу, не знаю, хижу, реселю на моби, мені треба якусь ціль собі покласти. І буде дуже добре, кіть ви мені з тим поможете, і моя аудиторія, бо я си можу придумати єдно, або єдна голова добре, а 430 голів ще ліпше. І сесі без грошей суд. Благо у мене економіка мало май фунгує. Добре, я то чекав. Та можу раз із цим справляти. Хоч не дуже... Так, можемо, знаєте, що поникати? Що у мене з податками? Податки у мене насправді не такі великі. Ні, не буду тут навіть ніч міняти. Нормально там у них усе. Я ся з сивою економіку раз не дуже знав. Всі кажуть, що їм мало у них ідіння всякого. Та й сісі за олом десь пішли на хмари. Що це за родина? Тут вже 3 родини. Ага, і сі пібралися із моїх такої, це ясно. І сісі пібралися. А, єдна нова родина прийшла. Це якраз вони. Айно. А ні. Значить, родина стрельників та й родина білухів, це 2 родини зайшли у хижу. Все доста поранно.
вас тут до 400 на канал ся забрало. Ще одна нова родина. Супер, та це вже, значить, у хижі із 5 кварталів 3 родини прийшли нові. Це дуже файно. То вже в мене 1878. Та й всі кажуть, то ж не є в них доста всякого їдіння. Чого? Кить такий у них у хижі болтик, який би мав продавати м'ясо, або щось не дуже продає. Так, я знав, що ми з тим можемо зробити. Тільки у мене дуже много конів. Ми пару заріжемо, не сердіться лиш. Так. Тут теж дуже много. Купіть це щось добре. Ну, і у всіх проблема якась з їдінням. А що вам хибить? Треба їм якийсь буль купити, це щось таке. Так, барвінкове, що у вас є? Гречка. Купім 10 тисяч гречки. А вам що, поташ можеш продасти? 1000. Желізну руду уже в ній є. Так, деркачі. Деркачі таги все угіль 19 тисяч. А от вас куплю ще щось добре. Є у вас щось добре? Мука, наприклад. Ну, теж 10 тисяч треба ми. Цуря в нього щось мало у боговести, яблук у нього домак не є, олов у нього не є. Я от вас ще й буль куплю. 7 тисяч. Ні, так і 10 тисяч. Ну, або везіть скоро, бо у мене люди голодають. Мене добре чути? Я там маленько бавився із звуком. А, я ся нагадав, що мені ще треба було. Із деркачів камінь. А в деркачах його не є, у барвінковому є. А, пана Теруську, і тут не є. А де був камінь? У паню... У Балакії видав був. У Мерефі не є. Можеш в них, правда, пшениці купити. А їм путково продасти, та й таке. О, Мартін, Дубіч, здоров, здоров. Тебе дуже давно не було у нас. Дуже давно. Як ти ся маєш? Послідній раз я заходив та мав весь ногу ломлену. То он так давно було. А може мені вже... Ні, ти після того заходив. Колись то. Так, у людей... Айно. Не є в них ніякого ідіння такого різного май. Добре, ось беру булі, та й то-то. Все дуже треба буде. Так, дораз у Балаклію прийде. Айно, камінь є у Балаклії. Треба мені 10 тисяч. А вам я сильно ніч не продам, видав. Не мідавня не є. Можу ще меда купити собі. Хоч 5 тисяч. О, сіль. 1000. А що так мало? Вони від мене все соли понабрали. Дораз із диркачів поприходять. І буде в нього нормальне їдіння. Будете видіти. Бо тут дораз зачнуться якісь голодні ігри. Люди будуть одно другого давити.
Ти можеш тут наплодити 20 тисяч? А ну, тихо будь. Все, я... ти мене дораз кіть забайтиш? 20 тисяч. А, ти тепер на сервері? Не гравісь од мая? То добрих піврока. Тамся много чого поміняло за той час. Так, і всіх не є ніяких буляйно. Купіть м'яса якогось. Ту їм всіх усіх загнав на зарізування. Ну, дораз поприходять. А, туйня... я тут сугубо сіль збирав, та й то. Ясно. Все, приходять торгові вози, вигружають булі. Супер. У кушниці пише 4700. Там уже много менше, 100%. Тоні пише, ось Epic Store задер роздає The Evil Within 2. Я не дуже люблю хорори бавити. Чесно, мені в Майнкрафтові доста хорора. Кой скачу з висоти. Фі. Страшное. Так, прийшов вже і камінь. Та, значить, мається вже... вже везуть потихеньку на ССЕ. І вже люди мають зачати купувати потихи булі. Ну, і всі раз на пиво пішли. Ну, добре, я не мав права судити. Що нового мав? Дуже-дуже много бавив в Майнкрафт цей місяць. Мав цілу нову рубрику із шпаціруванням. Дуже ми ся полюбило. А тепер Махафан зайшов до мене на стрім. Люди, відкривайте шампанське, до мене Махафан на стрім зайшов. Добрий вечір, здоров'я. Та що, Матьовим пробував відповісти, ось що нового мав. Насправді ніч такого. Фурт у роботах, ото доста невесело. Який той посоняк цвіте у нас, який парадний. А ну, з Мерефи прийшли, щобись ми їм продали. Треба шиковно поміркувати. Соли зась нема утіко. А чого нема утіко соли? Ви робите, щось вам хибить? Ніч не хибить, і всі роблять, щось вам хибить, ніч не хибить. У мене з цих будов кілько. Вироба. Соливарня. А ну, де є? 12 штукуня. Не шампанську, а кавель собі наливайте. Допивим Нескафе 3 в 1. Бось розумію, як то фунгує. Та що, Матю, буду бавити Майнкрафт много, бо много інтересного там є. Хочу Skyblock, OneBlock Skyblock забавити. Дуже місяць то любити. Ну, Никите, у цієї родини статок 1900 золота. У цієї родини статок 7 золота. Чогось як не ясно. Той чоловік робить у броварні. Може, просто пиво популярне тут. Фармиш опит на реселові, аби не спущатися на лазові та скачеш у воду на пару центів промазався і сказився в блок. І це ти тепер якася розчихнув. Перебачки так. Я ще не був дуже експірієнс, знаєш, коли я то клав. Ще не був такий скушений у тих усіх постройках, коли я тот грибик клав. Тот грибик коло третьої обсерваторії, то перший домак, який я клав. Та мусиш мені дати скидку на то. І всі кажуть, тож не можуть соли більше робити, аж склад переповнений. А соли на експорт не є. Де в Галиби?
Айно, і це доста хорора в Майнкрафті. Ти ся розчихнув був деколи, бо я так падав. І то так страшно, знаєш, там з долі попереком такої. Йой. А і так їм мало ідіння. Чого? Та й медам купував, айно. Ще 5000 куплю. Беріть це мед. От я знав, що. Тут ще наріжемо тих баранів. Наріжемо тут баранів. Так, сяк буде добрий. Це маєте плани на вівторок або п'ятницю? Можемо на конець попробувати на столки забавити. Вівторок звучить добрі. Так, Матьо тепер бавить My Summer Car. Це що таке? Ну, я порозумів, що моя літня машина, або... Що то? Що за літній мотор? Це тут школа? Ну, направду, а що так мало дітей? А ну, родьте мені діти. Тут 20, тобі 22, де є діти? На ваша дитина вже в школу мала ходити. Так. Тільки... Ага. Ви си теж йдіть щось їсти купіть. Тут судбовтики. Тут можете купувати молоко. Тут можете купувати абрикоси. Тільки сіль скоро привезуть. Тільки є болтик, у якому можеш мило купити, та й мало солонина. Ну, хоч щось. Або видите, все, вже попропадало. Вже більше на людей покупувала собі щось їсти. Там черешні якісь, булі якісь, ні. Що у вас є? Всі гречку купили. Ну, абрикоси якісь, ну, ясно. Рибу. Мауться. Всі баранину взяли, значить баранина іде, айно. Де там гентеші? Не є тачки, убив доправити свиню. А, мати це божа. Кілько вам всіх тачок треба? Так, стій, стоп. Транспорт, торгівля, стоянка тачок. Я не знав, де вам ще одну покласти. А, та й ту ще одна стоянка тачок. На, все. У перший пріоритет. Ще одну стоянку тачок. Убив генти, щоб фурт була тачка під рукою. Йой. Це буде низько 2000. 100% будуть никити. Вже 1880. А строяться нові хижі. Мусить низько бути 2000, я вам кажу. Ні, це не годен бути Ужгород за правління Андрієва, бо тільки на Петуфі, видиш, відремонтовано. Видиш, путь є. Це не годен бути Ужгород. Ага, пише Вовкуно, що він це так розчахнув, і так було і на Ольчиному грибику, та я на нього побільш не ходив. Так, у мене все зависло, дораз виключиться бавка. Ну, фосо. Скося да колись стає з островом. Видко ж альфа. Ну, а доки бавка зависла... А доки бавка зависла, та можу вас забавити дачим другим.
Ну, бавка розвисати не хоче, та перезапустимо бавку. Ні, це не проекція Ужгорода. Як мінімум, це не пробувала бути проекція Ужгорода. Аж кінь у Майнкрафті за що танцювати. Чекай, ти тепер Майнкрафт паралельно бавиш? Писав і все ж бавиш ту бавку якусь із шаленими моторами. Ай, ну написав і за Ольку, та вона ту і такою. На фурт слідить, ко там за неї, що в інтернетові каже. Щося стало? Зась крашнула? Де в Галиба? Так, щось у нас недобрі, А ну. Ну, ай, ну, Петефі похоже получилося. Тоже міст, ні. Лиш мало не в того бока витягнута. У мене Петефі в другого бока витягнута, не так і то. Може, направду, бавка просто не розчитана на те, що ні тільки много всього буде. Може, завтося крашить. Матю, а ти знаєш, що ж за тебе є на Коцкопедії записано? Ти знаєш, що то Коцкопедія, Домак? На, капець, крашиться бавка. Я в шокові. А, перший збавив, а тепер ідеш лиш никати, ясно. І ще би було на що никати. Альфа-версія бавки, щось ти хотіли. А, ти ще й не знаєш, що то Коцкопедія? Ну то би знав. Ось. У нашого Майнкрафт-сервера є своя Вікіпедія. Сервер це кличе Коцка, значить то Коцкопедія. Ну, попробуємо запустити. Музичний стрім учинити. У мене ся кінчить то-та. У мене не застане на тот стрім мелодій. Та всякий пишеш покажений файл? А чий покажений файл? Ось покажений файл всього? Ай, ну гонно бути то-то. Так, значить не... Ото видався сі тачки у всьому були винуваті. А ну попробуємо ще раз покласти стоянку тачок. Може в острові є просто лімітація на того, скільки гонно бути тачок. Так, співай з Коломийки, туди застане. Ну, ото, коби співати свої, та було б ненадовго. Писало автосейв файл пошкоджено? А я й не запримітив. Та ти має окати і я. Маю важно никаш. Ану, Матю, мечу у чат, то. Це буде видко. Ту є Коцкопедія. Добре, та ідемо туди. Никати, що у нас з ідінням? Порядок уже? Шкода ж я сяк не вижу, якася хижа кладеться. У ній буде болтик, це не буде.
Ні, Коцкопедія не на Телеграмі. Коцкопедія на вебові, що то повноцінна вікі. Туйся продав такі яблука, що одну рожові, аж там у вас у Скоцькові. Доста паранно, повім ти. Я такі у руках іще не держав, чуєм за такі. А це хоч добрі. Погано бути, що вони цяк на вид паранні, а не дуже вкусні. Файно ся хишка кладе. Шуп-шуп-шуп. Шуп-шуп-шуп, та пішло. Алаші ростуть самі від себе. І ну ж не видко, це туй строїться хижа з бовтиком, це ні, ти самі ся не любить. Ож не розумівся в тому. Смакут. Так і любі друге яблука, ясно. То сугубо візуальна бавка така. Так, тут вже збирав ту рожаї, ясно. Так, поклалася хижа. А, без бовтика. І ся без бовтика, і ся без бовтика, ясно. То треба людям буде ходити аж сюди за м'ясами, айно, а тут і м'ясів не є. Тут і м'ясів не є. Так, нова родина. Супер, та сьогодні вже 1886, уже файний результат. Так. Ну, гонно бути просто споза того, що це альфа, айно. Так, Володимир Балюк каже, що бим чинив окремий музикальний канал. Ото мені буде тепер тяжко. Так, видкі ті дві прийшли. З деркачів? Це видкі. Кіті з деркачів, то 10 тисяч угля. Ото 1700 топанок. Олову видав не буду продавати, цурявня і самого ще не є. Та й яблук щось помало-мало. А може в них ще буль купити? Ні, буль ще мав. Добре. Та й мука ще мав, добрі. Ну, тепер в основному треба нам просто нові хижі класти. Бо економічний фронт я вже давно провалив на сьому. Тут ніщо й думати. Так, заліснити зась. Туйся дорубує, добре. Тут у нас що? Ага, садяться. Добре. Супер. Та й туй сади. Ага, понятно, абрикоси. Так, що вам туй хобит? Перестали класти мені тачку. Так, нова родина. Паранно, вже 1890. О, не є сього. Я аж чув, як комп'ютер гуде. Так, потихо. Так, у деркачах це є у вас вапно? Є. Куплю від вас 10 тисяч. За вапном не подумав. Я камінь купив їм був. Що, не видишся на Коцкопедії, ба чого? Не бавився півгода. Що за тя писати, матю? Або я там за твою штацію. У Коцкопедії можеш написати дещо... Можеш дещо предложити написати. Ти там не можеш писати. По факту у Коцкопедії тепер лише два едітори. Один із них я, бо я придумав взагалі цю ідею. Ну, уже ми перешагнули за 1900 чоловік, супер. Паранно. Так, не є тачок. Чи ні тачки?
Так, грошова поміч стандартна. Так, гонець із барвінкового. Поташ. Дуже малося поташа чинить. Дуже мало. В одних можеш купити ще гречку. Бо в мене гречки чогось дуже мало. Та й паленку мені не треба. Желізну руду 10 тисяч. Овечі шкури? Ні. А як? Ну щось можеш спокійно написати в чатові. Придумай поголяниці якусь історію. Видкись поголяниця взяла. Бо там за поголяницю мені ся видить не пише раз дома книч. Не можеш ячмінь, а можеш клопні. Так, тепер треба пройтися буде по всім цим. І сі теж не можуть нич. Гречку можуть, не можуть. Булі? Добре. Туйк теж булі то довідав? Ні, теж булі не можеш. Ячмінь? Ні. Добре, буде пар. Туйк лен. Туйк лен. Ні. Колопні? Ні. Булі? Ні. Добре, пар. Туйк лен. Добре. Добре. Добрі, тоді чекаємо сугубо вапно, бо ми клали далі хижі. Супер. Треба інсталювати не альфа-версію, то тоді воно не буде вилітати. А де знайти не альфа-версію? Я не розумію, це, ви спеціально всяк зафіглювали, це так все просто вийшло. Треба просто не альфа-версію класти. Ріна хвостик умела від старости 98 годів. Доста читаво. Так, слухайте, у нас є тут кінчаут міста на тим готові. Треба би ще. Як сяк. Так, добре, туди сюди підемо. А чого? Я держав Shift. Так, раз буде. Раз буде, строїмо далі хижі. Так, всі кажуть, що не доста їм їсти всякого. Бо вонися лише пібрали та йдуть лише все купувати, ясно. Так, а дощ у бавці може падати, бо щось не дуже реалістично. Ні, тут дождя не є, тут лише коли се зачинать зима, то все се вкривать снігом. А так не є. Якихось змін погоди не є. Написати за рибарську халупу теж буде добре. Та й там за водоспад, фрасове око. Треба буде записати, написати за то. Ай-ай-ай. Подавай ідеї, подавай, то треба, бо я деколи так сяду, мав минуту часу, а не знав, за що б написав. Так, Мігаль кладе гроби, музика на фонові. Тан-та-да-дан-тан-тан. Тан-та-да-дан-тан. Тут добра музика така, ось. Хочеться жити під неї, навіть коли гроби кладеш. Ні? Так, що тут у Бовтиках? Продається м'ясо якось? Продається, нормально.
Туй молоко, туй кабулі мука, такое сесе. Ага, туй каулі фурт ходовий. Добре, добре. Нормально то і все. Так, ідемо поникаємо, це є кого різати ще. Баранчики якісь свіжі. О, нова родина. Ай, це чудно, і це туйка цирюльня. Туйка жили люди. І це перша цирюльня, яка в ній була. І, значить, то та родина, що тут жила, то вже вицися виселила. Так виходить. Шкода, шкода. Так, що у нас тут із швинарником? Мільйон свини стоїть на забій, а тачки далі не є. Ясно, ясно. Соли немного. Можеш ще на сіль покласти одну туту. Так, кажу, то ж з роботою хіба нормально, аж хибитим лиш то-то. Хижі, або я би поклав ще одну сольоварню. Але ж tu їх не всяде можеш класти. У спередущій версії може їх було хоч де класти, а тепер вже ні. Тепер вже треба глядати отсяк. Можеш покласти. Добре. Присунемо отсяк. Треба буде мені з тобою поговорити за комп'ютери. Я теж хочу взяти ноут, але не дуже розумівся в характеристиках. Ясно, добре. Все легко, всякое тобі можемо намітати. Ти головне подумай собі за 2 штуки. Перше, що ти хочеш на тому комп'ютерові робити. Друге, скільки ти готовий за нього фізично заплатити. І видав, друге буде найважне, навіть і перше. Ні? Можеш дати водоспад Фрасової, а ще рибарську халупу Матя, Мігалька та й Ольк. А к моєму газдівству можеш написати, що мам хрест, капличку, хижу, сипанець, коня, вівцю, пацята. Ну, ясно, маєш стандартне, добре газдівство. А я тепер по грошам іду в страшні мінуси, не знаю чого. Добре уж мені позичили гроші, бо і я своїм людям зичу. Тут економічна система файно робить. Я просто зичу від когось гроші, сам не знав від кого. Ну, за 1000, нова родина селиться в селі. Все, я, коби мені не давали сісі позики, то я би вже давно профітькав сісю бавку. Ага, з твоєю фінансовою грамотністю лише другий вопрос. Добре, тоді придумай, що ти хочеш робити. На цьому буде конець. Так, можеш ще садів начинити. Посеред вароша, а тут, наприклад, один. Та й другий яцяк. Ще позика. І це я тепер просто, видите, октобер місяць. Тепер я від людей купую то, що вони навирощували на городах. Обися то так продавало туйка. Та я їм за то дав страшно великі гроші. А де обще?
Ну, видите, як у мене йде гурідулі. По-страшному. То вже варош, пак... Який це варош? То 1930 людей. Гікой Аддека писав кось у чатові туйко, ж у Кушниці 4700 було на початку 2000-х. Ну та. Кушниця й дали село. Бо ніякої урбанізації у Кушниці не є і не було. Так, сим туй накладемо колодязі. Один, другий, третій, четвертий, та й нормально. Ну, бо мають мати колодязі, мають мати де воду пити. Ні? Ну, а тут вже є болтик. Болтик когось має робити. Заповнити список. Парада. Класно ж може автоматично список заповнити. 1938 людей. Файно, файно. Хишкися кладуть, люди на роботу йдуть. Ура! А цяк буде. Гонець із Барвінкового прийшов. Так, що від вас можемо встигнути купити? Може гречку ще 5000? А вам що продасти? Поташ? Не є в ня такий. Сира в ня ніч не є. Желізну руду не треба ми раз. Желізну руду це перевезли. А, де перевезли? Перемістити возом. Желізна руда 8600. Перемістити на склад сюди. Сяк. Так, тут це плавлять. Потихеньку плавлять, нормально. Це слово октобер не є англіцизмом. Ні, воно не є англіцизмом, воно є латинізмом. І воно прийшло нам через церкву. Нова родина в нашому селові є, вже 1944. Ірина Фаріон як зайшла в чат, так гонна собі чимчикувати думі. Скарідна жона. Шалена, страшное. Так. Що у нас туйка? Барана. Йой, ніч не вижу такої. Такої ніч не вижу, так не сліпиться все. Треба їм щось із цим снігом придумати. Треба, видав, написати розробникові уж. Страшно ся творить з моїми очима. Так. Ну, нова родина, супер. Ну, тут вже ціла хижа. Тут дораз ціла, один лише кварталь пустий. Туйка торговля півшлаги має бути. Вижу, зась за яйцями йдуть. 100 яйць вже купили були. Супер. Ну, файно, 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 файно. Файно. Так. Англія ще ані у планах не була, коли у Римі говорили по-русинськи. Так. Гонець із Деркачів прийшов. Ну, із цими мися знаємо, з цими мися любимо. 20 тисяч угля. Йой. 20 тисяч угля, яйця їм продавати не можу. Цурявня раз лише 500 на продаж такого. Яблук 3000 можу вам дати. Що ліпше генич. Паленку не буду. Паленку мені самому треба. А від вас можу ще буль купити. Сушена риба в ній є, добре. Сьогодні теж ще доста. Ну. Якось цю зиму перебудемо, видав.
Туйся доти ще й на хишка кладе. Будеся класти. О, соливарня сяді клала. Треба дораз там все наштимувати. Так, соливарня. Десь пропала. Так, соливарня. У соливарню треба. Кілько людей на роботу у мене там стандартно. Всі 6, айно. Значить, треба 6 на роботу. Сіна би принесли, води би принесли, а тут є то та. Йой, тут не є на воду набирачка тої. А ні, є. Є тут на воду іся набирачка. А я їм тут теж покладу. Я їм тут теж покладу набирачку на воду. Ну, а коли вони принесуть сюди воду та й сіно, та мож буде сюди притягнути 2 конів. Ну, порядок. Ну, розказуйте, Дащо, як вися маєте? Я давно ніч не стрімив. Нащо мені булі? Оби люди їли. Бо у них розход буль дуже великий. Бо, кіть видите, по карті, більше людей живе у кварталях, якої у хишках. Значить, вони собі самі булі не гонні посадити. Так, на сів землі може бути ячмінь. Так, добрі. Що, принесли сте воду. Добре, туди одного коня сюди. Та й другого коня сюди. Супер. Дораз прийдуть коні і буде там то-то. Значить, треба сюди такий складик видав, ні, на сіль. Тут є складик на сіль. Тут є на шкуру. Та є чоботарня. А складик на сіль є? Не є. Ого. А ся видав не добрі. Та я туди тут покладу складик на сіль. Склад на сіль. Так, він у мене десь тут буде стояти. Тож його треба посунути ближе. А цяк. За той час прийшов до нас гонець із Мерефи. У Мерефу ми знаємо лише продавати сіль якраз. А в мене на експорт лише 2000. Що за робота? Дуже великий розход, значить, соли у дну села. Ні, в мене другої гіпотези не є. А в одних що би купити? 10 тисяч пшениці, та й раз ніч, та й меду. Люди люблять мед. Так, що пишете? Кілько треба буль? Не знаю, много. Кілько будуть люди купувати? Я так беру по 5-10 тисяч єдноток. Або тут непонятно, це то кіла, це то... Це у яких єдиницях виміра тут і булі туйка. Треба нам шиковно перебити всю зиму. О, зависли. Або бабка щось там собі проличує. Загрузка процесора, слухайте, 75% 80%. Ай, капець. Та й відеокарту, слухайте, ні уроку грузить. Так, у всіх не є гроші. А це досить чудно, бо у них по продуктам все нормально. А, ну вони і самі собі вирощують. Це морква їхня бюзівно. У всіх не є гроші. У всіх не є гроші. У всіх не є гроші. Комп'ютер так гуде страшно. Йой-йой. Так, кладку на воду поклали. Супер. Може вироба соли мало май піде. Туйня 3 за шором соливарні. Та й 4 гинде. Мало би щось бити з цього, ні? Так. Стайня. Стіло. Дораз складик буде готовий, ні? Айно. Ну, людей у нього вже 1957. Нам обсталося менше 50 чоловік.
до 2000. Там коментатор на Ютубі, кой писав, це слабо мені 2000 людей в острові мати. Не слабо. Туйсу, до нас будуть за пару минут. Ну, та й се бавиме лиш кілька годину. Треба нову відеокарту, бо на процес іде нагрузка. Ні, нормально. Ото, що відеокарта нагружена на 60%, то нормально. Коби вона була нагружена на 100%, а мій комп'ютер би здихав, тоді би треба було міркувати. Айбо у трафункові із цією бавкою проблема тут якраз не у відеокарті, а в оптимізації самої бавки. Мало того, що вона на альфа-версії, а я ще тут на ній запускав такі сценарії чудні. Так, сюль 10 тисяч, айно. Постачання возом тачкою. Айно, Тоні, в принципі, то саме оповів, що я. Ож, ця бавка дуже не оптимізована. Вона ще в альфа-версії. Наприклад, на своєму ноутбукові, а мій ноутбук, ну, моцний. Я цю бавку запустити просто не можу. Ніяк. І цей мій десктопний комп'ютер, з якого я тепер бавлю, на ньому запуска ця бавка, бо теж так тяжко йде. Я мусив дуже поскручувати всяку графіку, або тепер видко ж не спозад графіки бавці тяжко, а просто спозад того, що тут много шиліяких entity. Видите, тут 2000 людей бігають, ходять кожен по роботі, йому то все треба обчислювати, не? Та й видко ж розробник бавки ще з тим дуже не понаробляв. Тут є церква. У церкві робить піп. А піп жиє у всьому многоетажному домові туйки. О, приходить яр, топиться сніг. Йой, файно, сніг, топися, йде гет. Так, сіси пішли купити меда, бурака, цибулі, супер. Було б класно, коби 2000 жителям у селові був, знаєте, не завезена родина би була, або ся діти народила 2000. Знаєте, то би було дуже класно, бо я не знав, як то почтімувати. Так, колодязь їм ще той поклав. Так, для виробництва зняти. Сидять, спочивають біля гробів. Кури бомбардують землю, так. На. Но, 1559. За гроші ніч не переживав. Там з деркачів возиться. Та й не лиш. Файно у мене село получилося. Таке моцне. І класне рішення було на цьому острові покласти цю хишку. Я, правда, пошкодував мало ж не поклав хишку із болтиком. Та мусив їм болтик ту і класти біля цього. Та й так там лиш палинка ходова. Видите, цуря та й обув не дуже ся продає, а палинка та й пиво та й має бути. Видите, вже тополі повростали сесі. Які файні, високі, не? Круто. Бавка щось там личить, а в мене поклався колодязь ще один. Так, у родині Семенців родилася дитина. Кось іще вмер, вирунялося. Чого я не можу запустити на своєму ноутбуку?
бавка недостаточно оптимізована, абися запустити на тому ноутбукові. При тому на тому ноутбукові я спокійно бавив Dota, Counter-Strike 2. Ну, ось ноутбук не є слабий. Проблема в оптимізації цієї бавки. Над ним трудиться лише один челянник, так що треба розуміти, ось він на все не годин виділяти сили. Ти що чекаш? Ти даш що чи ні? Ой. А, це він рибу мав, добре. Так, гонець із Балаклії прийшов. Що у нас там? Гонець із Балаклії. Треба ми камінь. Точно. 6000 куплю. Ні, так у цілі 10. Вам цуря 900. Вам олову не буде раз. Мед мені треба. Сушена риба. Ні. Та більш ніч вам не продам. Хоживня не є. Вапнавня раз нормально. Камінь йому взяв. Желіза не треба. Добре. Все з Балаклією. Все ми рішили. Йдемо далі. Так, стандартна проблема. А, ні, стоп. А є в них щось ще таке заїсти? Ні, добре. Бо тут вже зачинається ярь. У всіх зась буде голодовка на всякое таке. Зась треба різати всіх туй. Так. Тут не ніч такого. Поки бо на свинарникові можеш назабивати. Це зась ми буде казати генте, що ж не є в нього того. Ай, ну ж не є в нього тачка. Добре, та свистатися. Найся щось придумати. Омелян самийся тут встав. А могла там жити ціла родина нова. Кіть би Омелян умер. Та в мене не якийсь старий допотопний ноутбук із радіоновську відяху, бо він ся перегрів. Нормальний такий Lenovo ThinkPad із i5. Відео, правда, встроєне в процесорі, або доста шиковне. А я вам не оповім, коли в мене день народження, а кампець, ви б так хотіли знати. Та й номер карти вам має оповісти, те, що ззаді на нього написано. Так. Тут ще можеш поникати. Так, уже 1964. Дуже важливо не профітькати момент, коли вже вискочить 2000. Свини можеш теж позабивати. Тут раз нікого. Тут всіх можеш. Ну, так. І може пару конів. Нормально. А де в мене туйк хащу збирав? А, туйк, добре. Так, у родині Морквиних родилася дитина. Ага, і тут є соливарня, файно. А сейба на який склад возять? Неясно. Ну, то вже віддав не мої проблеми. Куди сі возять, на котрий склад? Ага, бо і тут є ще на соливарня. Кампець у мене з цих соливарень. Дублуду. 13 штук уже має бути насправді. А соли на експорт і так помало. Ну, але ж 2000 туйка. Так, а може тут ще ну палити туди десь? Виробництво, соливарня. Угу. Ага, ясно. Ну там уже в нього
То ферму ту не буду зносити вже. Угу. Ясно. О, та тут такі жили, я не... О, під тими товом може. Так, поклалася хижа. Треба бися тепер ще й бавка не крашнула, айно. Поклалася хижа, почали в неї нові люди заходити, айно. Родина Карпюків сіся поженили туйки. Пібралися воєнно. Так, із деркачів. Зась, що у вас? 20 тисяч угля, так і все. Обуви 2400. Цуря раснич, яблук раснич. А в 2 скупимо буль. 10 тисяч. Та й муки теж 10 тисяч. Ну, добрі. Більше у вас такого ніч не є. Може, у вас ще сушену рибу і все купити, та й порядок. Так. Вернувся, Матю, здоров. Ми щось ми не там, але вже ми дуже близько. Вже у нас 1967. Стало намся щось там 30 чоловік, та й будемо мати 2000. Казаємо, що це буде легко. Казаємо, що це буде легко. Так, туйки будуть вишні родити. Матір'ям солодку кілько ще людей набирати лишилися до 2000. Кажу, 33. Ото 3 та й 3. 33. Ну. Так, щось тут був такої продає. Ходовое. Сіль ходить, яйця, дрова. Ну, в основному, я вижу, сіль та й дрова саме продає. Маленько менше молоко, чеснок. Чеснок теж, так, слухайте, порядно. Чеснок там сугубо такий, що ся купує від людей. Треба ще соливарні класти. Я так вижу, сіль тільки... О, яка файна жила. І я сюди не заходив. Тільки будемо класти соливарню на соливарни. Нараз 3 за шором буду класти. Як ото місто зайнято? Всяк може. Добре. Ко помните, як це називає бабка, які сялиш із бобрами? Що? Я сяку не знав. Чесно. Ні, бо серйозно кажу, я сяку бабку не знав. 2600 на експорт. Так, а що можу купити собі від них? Пшениці 10 тисяч. Бо не є в мене доста ферм тих, айно. Та й мід. Або я вже і не буду видав класти нові ферми, хіба туй може. Ну, бо я можу класти нові ферми, або мені доти вже прийдуть люди жити. Так. Вироба, ферма. Сяк. А за ним такий. Раз, два, 3, 4. Айно, далі великий обуріг. Кладка на воду.
Ну, видите, я вже все знав. Я вже все знав, що там на ту ферму треба буде. Даже також обуріх та й кладку на воду до ферми покладемо, аби вже було готово там. А Косю, ко вже сіна встиг накосити? Кемпес, сіна вже встигли накосити, ну, які шиковні. Айно, у нас мається тепер ходити 1 новембра. Ну, я тепер не буду йти, бо не буду в кушниці. Тепер ся мало йти, айно. А у вас ні? Та й у вас ся десь так мало би ходити. Такси тямлю. Тімберборн на стімові є. То що, ото бавка за бобрів сугубо? Много тут вижу таких пообставалося людей, аж жона сама з дитиною, а вать з 2, а вать з 5, а чоловік умер. Від тяжкої роботи видав. Так, поклалася ще jedna хишка. Тую болтові šikovno все йде. Ну. 1969. Так, купіть собі да що їсти, ну, що не є у вас. Кажете, що не є у вас. 100% щось має бути. Никите, нате. Свини позабивати. Лишніх. Це сізась буде казати. Не є тачки, ну, це ти либистися. Не можеш поремонтувати чого? Так, чекайте, це треба маленько спомалити. Не можеш поремонтувати тачки. Чого? Тут десь у нього мала бути та теслярня, десь ото ремонтує. Не є дерева, аби почати ремонтувати. Чого не є дерева? З цих лісопилок у нього мільйон. Є дерева доста. Де то було? Чотири в нього всяких суд. Є на щиту, айно? Айно, і ту в нього є. Де можеш прочитати казки з Верховина? Тімберборн такий, як острів. Теж треба строїти город, управляти ресурсами, лише там бобри. Ну, я порозумів смисл. Казочки Верховина. Я ти кажу. Книговниця. Туй суд казки. Не зовсім у то. Туй суд. Так, за казочки можете туй почитати. Ану, це заженеся воно домак. Ну загналося. Там на порталу ви можете почитати за казочки. Так, доклався другий сад. Айно. Почтися доклав. Так, на садовий буде когось робити. Двоє людей, тут будуть абрикоси. Так, гонець із Барвінкового прийшов. А не продали би сте нам гречки 15 тисяч. А я вам поташа 960. Ну, досить скромно насправді, айно. І желізної руди можеш купити. Я знав, що в мене не є гроші, але дораз будуть. Там з деркачів, то ще прибуде за угіль. Деркачі ми ще за угіль не заплатили. Казки та й друга є у Івана Хлант.
Я за такого не чув. То що за єден? Що за Іван Хланта? Так, у родині Липських родилася дитиночка. Ура! Опанасся у них родив. У мене вже тільки урбанізованих сурдиків туйка один маленький, туйка сей свіжий строїться, туйка такий великанський, туй центр такий розширений, а туй з краю є один, та й туй з краю є один такий урбанізований. Ну, в основному туй. Ай, ну, це вже такий варош. З тачками далі суєта. Не є тачки, ну кампець. Я в шокові, я не знав, що з цим чинити. Не є тачкою буду доправити свиню, вони не гонні то-то. Вони не гонні різати свиню, бо не гонні і тачку доправити, а тачка там стоїть. Так, з Мерефи прийшли. Сесі, хвала Богу, купують сіль, якої в мене не є. Добре. Не буду такої нічим продавати. Куплю в них пшениці маленько. Я їм не буду ніч продавати, бо ніщо. Так, не пам'ятаю лише, у якому році починалося тут це все. А чи у 1714-му чи 20-му щось таке це починало. Коли тут? У 34-му первій смерті, ні? 29-й. Айно, первій смерті десь у 20-х роках, айно. 34-й. Айно, можеш рахувати в 1729-му первій смерті, та десь у 1720-му було перше. Я можу поникати повтор стріма первого, бо я порозумів, з якого року воно все починало. Та й треба буде полічити, скільки годин ми на це стратили, щоб ми 2000 набрали, бо вже в 1990 людей. Не піло, ні? Та якраз докладується хишка з передпосліднього списку. Ні, сперед-передпослідня. Ну, Мартін розказував, Матьош, його прабаба з Ти нянько були каскарями. Так, сесі. Уже їм не треба. Так, сі дораз будуть казати, що не є в них ідіння якогось, або вони вже пішли купити баранину. Туйся урожай збират. Сі ще ніч собі не купили. Так, сих порізати. Сих можу зарізати. Тут теж потяти декого. Хоп-хоп-хоп. Так, уже 1991. Це вже дуже близько. 9 чоловік це обстало. 9 чоловік. Кажу, було би май парадно би 2000-й туся родив. Або не знав, як таке начасувати. Так. Прийшов гонець із Барвінкового, та й прийшов від нам Бірур. Пой сюди. Пой. Так, із Барвінкового. Та цись у нас перше був, ні? Сись у нас перше був, я ще поникав, що гару думи треба, тут осе. Так, перемістити возом. 7600.
на склад. Далі, що у нас тут? 8000 гречки. І теж треба кудись перемістити. Що? Тут у нас на складові є гречка? Не є. А у нас це десь продає взагалі гречка? Ай, ну, десь це має продавати. Туся продає, наприклад. Туй булі. Десь туй у Бовтиках 100% мається гречка продавати. Треба лише знайти хижу з Бовтиком, ні? Ну, туй лупина всяка. А ну, обуту йде. Ну, так, мало йде, слухайте. Ну, десь ця гречка має продавати ще. А туй? Туй ні. Або туй ще такі стоять. Туйся десь 100% гречка має продавати. Булі яйця, капуста то сесе. О, кабачки ся не продають. Покладемо замість кабачків гречку. Не? Моркву хрінь, вишні та й нич. Ото заповнити навіть ніщо. Добрі. Так, на цьому полю далі пшениця не може рости, або може рости буля. Айно. Так, всі кажуть, що не є в них якогось іншого ідіння, або що мусять собі купити. Соли в них не є. Туй лен уже не буде, а ячмінь ще може. Туй вже видавнич не буде. Туй пар покладемо, а далі пшеницю. Пшеницю, таке. Пшеницю. Що б хотів поникати? Як тут наша соливарня нова? Кладеся, добре. Тут піляний треба буде і складик такий. Може навіть не єден. Так, уже ми дуже близько і тим 2000. Чи того близько? Тут ще 4 слобідні квартирі, дораз прийдуть нові родини. У мене тепер, правда, час кільтовання. Зато цього року не було такого ж усі родини до одного жалілися, аж не є в них що їсти. Ні? Не було такої проблеми. У всіх усе є. Правда, Мар'яна Куницька умерла від хвороби. Айбо Кося і родив, та вже у нас 902. Всіся пібрали, вже живуть окремо. Пішлися за маслом. Так, що нам пише Матьо? Аж зистивись, а їх казка, котрі позбирав та й видав книжку, а знайшов му прабабку з її няням. Міхал Гіряк. Та ся видав на CD, котрої видали молоді русини. Ось на тому дискові із казками, котрий ся в них продає, та там суть і казки. Ось там між тими казки їхні суть. Ну, та файно. Та як усе закапчано. Маленький, тісний сесь наш руснацький світ, ні? Так, треба никати, що у нас тут. Значить, туйка ще годин бити ячмінь. Туйка теж годин бити ячмінь. Та й туйка годин бити ячмінь. Як файно. Ні, не годин? Добре. Булі гон не бити. Так, отом бавимо вже дораз 2 години і вже добираємося до 2000. Тут теж буде ячмінь. Склади з деревом переповнені, а щось у них... Так, сим не доста якоїсь іншої іди. Так, купіться. Можете си купити. Соли вже си знайшли, супер.
Якісь мінясаби сте ще хотіли, може, ні? Олійниця, тачкарня, складик з ячменем. Тут би свини побити. Айбо вони вже стоять на забій, а... Ой. А ген теж щось не фунгує у нас. Зараз проблеми з цими тачками. Ген теж собі не може тачку взяти. Я не знав, що з цю проблему вчинити. Чесно, все, таку й бери і пиши тому розробникові бавки, ось що за біда. Ну, поклалася соливарня. Беремо на роботу людей. Біля соливарні, ясне діло, нам би треба. Так, кладку з водою, туй би не похибіло, то довідав ближче зробити. Вода, кладка, сяк. І склад. Ні, склад це вже кладе. Де є склад? Склад це вже кладе. А ще треба обурюх. Зайсем не подумав. Обурюх, навіть не такий великий покладемо. Великий обурюх. А цяк за цього всього. Великий обурюх. Так. Момент. Поникаємо, що там гонець із Мерефи прийшов. Ну, а соли не можу їм продавати. Помало в мене соли виробляється. Так, пшеницю нам раз не треба, а меда куплю. Так, венеціанський кантрібол прийшов. Здоровля. Здоров. У нас тут 4 жителі обсталися до 2000. 4 жителі. Так, всі вже принесли сіна, принесли води, супер. Значить, можеш сюди тягнути конів. Наприклад, 20. Один. Другий. Все, потягнутих. Так, вся пішла на роботу, шиковно. У всьому мікроурбані у нас як ся мають люди. Це визират ану Никити, це визират досить такий файний дарабчик. Айно ж туй хижочкицяк, одну школа, туй на лавицях люди спочивають. Що воно жиє собі, не? Що воно собі жиє. Никите, як файно. Никите, як файно. Дорого 20 чоловік умруть? Ха-ха, ні. 1997. І це та гігіт. Знаєте, був такий гід 1997? Никите, як то людям файно. Ходять собі. А по одні сидять, по одні ходять, тополі у них високі такі, йой. А тут у них що? Комора, купують цибулю від людей. А тут у них що? Корчма, купують пиво та й паленку. Класно. А вони купили тільки цибулю, а де вона ся продає? Тут ся продає цибуля? Продається, та й купують цибулю. Супер. Так, добрі. Тут якийсь хмільник, добре. Ну, а тут ще шорхожів, простих всяких, видите, де урбан стрічаться з селом. Прогуляємося. Між урбаном та й селом, тут вже ферма. Як класно, це така моя маленька екскурсія. У 97-му люди перестали володіти облегченням веселя. Ні, скорше. Ото 100% було скорше. Ну що, підкрутимо скорість.
Туся докладує хишка і видав, прийде нова родина, заселиться і буде в мене 2000. Так мені свідить. І не встиг їм на то. Оксана Соловей умела від старости. Уже 96. Так, що у нас тут на Тимитові? О, уже почався заповнюватися новий шорик, який я наклав. Видите? Якраз Оксана Соловей тепер умерла в 72-му році. Так, кладкася поклала де? Ото туйка, айно, туйка. Так, що тут у всьому Бовтикові? Що май ходове? Дрова май ходові. Бо людися хочуть гріти. А за дровами курячі яйця, молоко... Ні, сіль. Сіль, а дали курячі яйця та й молоко. Файно. Ну та й морков по чуть-чуть почала йти. Ну, зараз всю хишку докладуть та й зачнеся. Так, ту сіль уже ся вираблять потихи. Ай, ну вже ся вираблять. Складика ще не є, ну то не бай, скоро буде. Маргарита Галан простудилася. Я з тим ніч не вчиню. А є в мене тут десь близько іся цирюльня? Туйка, айно? Айно, туйка, цирюльня. В принципі, недалеко. Та й туй були ще десь дві в центрі. Є на туй, цирюльня, айно. Та є на туй. Айно, добре. Не гонне їсти мертвих. Ні, туй не на тільки жорсткі правила. Так, а ну чекайте, мені треба мацура випустити. Ану, беру просто це. Іди. Ну, я се вернув. Що таке кажеш? Ай, ну то Вовкун уже щось собі Вовкуновське придумав. Так, на свинарникові дуже много міста. Не міста, а й ресурсів. А який це свинарник? І не розумію, на який свинарник їм клинснув. А, на сесть, добре. Тут на всіх тільки їдіння всякого, айно. Ну, тут все вже змаліло. Та може маленько і позарізували. Або так кажеш, не є тачка. Яй-яй-яй-яй. А що то за лій? Якась специфічна масті з корови, це що? Дораз пропущу 2000, айно, дораз пропущу. Тут якраз хишка поклала, і дві родинися вже пібрали. Не світайли, це сі, та й друга родина. Ники, Аркадіові лише 18, на Олені 32. І вони собі нормально живуть. Ого. У родини кінчилося їдіння. Та купіть собі якогось. Тут є де купити. Вони пішли сей раз купити обув, цуря, дрова. За їдіння не думають. Я в шокові. Так, сіль 10 тисяч. Ну, дров принесли, дали. Що буде їсти? Дякую. Мені вже дуже інтересно, що вони собі їсти візьмуть. Йой, знаєте, що нам треба поникати? Свистатися на те, що вони їсти собі візьмуть. Нам треба поникати, як там у нас тут Ярославчик жиє. Ага, і у всіх щось проблема з їдінням. Чого? А, бо у всіх грошей не є. Тут маленько друга ситуація. Тут у нас був тот.
Як він це писав? Стадник. Нет. Семенці нет. Березовці нет. Тут Ярославчик десь жив, помните? Сам. Де жив Ярославчик? Ко помнить? А, тут є. Ярославчикові вже 24 роки. Він уже тільки не п'є. 99! Ю-ю-ю-ю! Такий теж гід був, айно. 99. Дораз, щось буде. Так, все, чекаємо. Чекаємо, коли там 2000-й буде. Ото муситься вже родити дитина. Ну, IC за бураком пішли, добре. IC за чим собі пішли? За часником. Теж не піло. Ну, моніторимо. 1999. Тепер у родині Бедрів родилася дитина. Все? І ся мала Олександра ся 2000-на? Айно? А чогося ще не переклинцнуло? Щося не переклинцнуло? То так має бути? Так, та вона 2000-на це ні, я так і не порозумів. Замутіть черево обивателя, боже. Вовкуне, ти низько відкриваш самий крінж цього чата нам. Та що, та є мала Олександра 2000-ну, це ні, я не порозумів. А чи ні? Бо вже би ся переклинснуло, ні, на 2000. Ну, чекаємо далі туди, чекаємо далі. Родина. Заселилася нова родина, та й сісу 2000-ні. Никодим, Світлана та й їхні двоє доньок, Юлія та й Дарина, офіціально суд 2000-ними, ну, когось із них. Ото буде, наприклад, Юлька. Най буде Юлька. 2000-ну жительку села Великі Піціцькі. Ура! Ту-ту-ду-ту-ду! Та-да! Не знаю, як ще має празднувати. Ще якраз Марія Боднарка умела від старости, аби збалансувати систему. Вінчуємо з 2000! Єй! Гратулація! ГГ! Та і все. І в цей момент... Стоп, качає, пау, бут, мазафака, струке, пак. Congratulations on reaching your goal, Michael. Ви це виділи? Йой, ви це виділи, ви це чули? Коротше, і нам на стрім зайшов містер Біст. І завер нам 2000 гривнів на 2000. На 2000 цих жителів. Господи помилуй. Ну, ці 2000 підуть комусь на хосен, я ними ще довержу своїх і зажену комусь, кому на що треба. Наприклад, Майковий фур треба на ремонт моторів, які в їхній бригаді пошкоджені. Ну, насправді, кіть по-серйозному, та минулий тиждень був дуже тяжкий. І Макс Науменко умер, і не лише він, та й по роботі тяжко. Тяжкий час. Мусимо допомагати тим нашим цимбурам, які суть ще з нами, та CC 2000 підуть на хосен, аби сте знали. І все, аби сте просто не думали, ось я щось із цього кладу собі в жеб, я цьому ще докладу у свого, і
заганяв нашим хлопцям, бо трудний час. Трудний час. Цімбури йдуть один за другим, знаєте, як сидите, думаєте, із цим безвівно все буде в порядку. А, не буде в того порядку. Не все так легко. Ай, ну добре, аж дописав їм лінк, бо Містер Біст послідню заначку завер. Що пише Вовкун? 23-19 годин дюкам. Кампець, сидять на шиї у вітця з матір'ю. Чекай, ото не світайли були? Ні. Яка то була родина? Домограї? Айно. Дармограї. І це була родина Дармограю поселилася, ви сте розуміли. Не Ходько, а Дармограї. Так, а тут де кладеся обуріх, та нам ще треба, знаєте що? Нам ще треба тут і косарьки. Косарьки, сушарьки. Бо було де сіна накосити. А цяк. Файно є той місто з цим родовищем. Наносять. Файно є той місто з цим родовищем ропи. Буде файно сіна. Мені ся видить, це щось в останній час перестали нам захожувати туті. Посланці з других сіл на якісь токми. Ні? Так, а тут ячмінь годин бити. Та що, вже у нас 2000. Чесно, я не знав, який ще який челендж кладеме. Та видав, в острові вже ніякий челендж не кладеме. Острів будемо його немаленько відкласти на потім. Бо, якраз їм уповів, щось Нико нам торгувати не йде, та й прийшов сісі з диркачів. Мені ся видить, ось із островом досягли ми в то, щось ми планували вчинити. Та тепер можеш спокійно чекати слідуючу версію, никати, що там нам придумав девелопер. Може він пофіксить цю економічну проблему, цю vulnerability, яку я вихоснував би виграти цей челендж, бо никайте. Об'єктивно, тепер у мене 2000 жителів. І це реально лише дякуючи тому, що я можу цякся розмітувати грішми, і гроші у мене не кінчають. Це чується, що тепер слобідно стрімити нараз на YouTube та й Twitch. Знав, що через якусь софтину можу чинити. Не через софтину, там через якийсь сайт. Юрко ми вказував, був Джукіч. Як ото можу чинити. Або мені щось відпала була дяка. Мені щось відпала була дяка на тот Twitch. Не знаю, вартує попробувати зась. Це не вартує. Я щось на Twitch насердив. Ой. Думав, може через гід дако здойме відео, де бавляч построїть варош у острові на 10 тисяч. Авать на десятки тисяч. Не знав. Гонно бути й таке. Треба, знаєш, полічити, о скільки годин у мене забрало сесе, бо це вже чий 10-й чи 11-й стрім, що ми бавимо острів. Ape and Seize Challenge на 2000 людей. Я навіть нараз годин ти вповісти. Бо в мене тут є... Я си навточений окремий плейлист на ютубові. І там уже... Айно! І це 12-й стрім. І це 12-й стрім конкретно не вообще острова, а й сей визв. Значить, я можу покалькулювати тепер. Можу вам нараз оповісти, кілько у мене зайняло часу. Так, значить, тут 3,5 плюс 4,5 плюс 3,5 плюс 3,5 плюс 3,5 плюс 3 плюс 3,4 плюс 3,5 плюс 2,5 плюс 4
плюс 4. То вже маємо 38, а тепер ми ще забавили 2 години. Нота чистовані. Плюс 2 години. 40, цятка, 41 година. Кіть округлити, та на цей челендж убись ми добили 2000 жителів у село, та треба нам було дораз біля 40 годин ігрового часу. Я се не бавив поза стрімом. Це мусите розуміти ось. Ми сугубо на стрімові пробували се дотягти. А за що на твічі більш не сижу? Це треба було окреме відео за це накрутити, просто що я переходжу на YouTube повністю. Перше, кваліта. Тепер можеш няникати у Full HD на 60 кадриків за секунду. На твічові такого не було. Там лише 720-30 кадриків, все до побачення. Кіть хоч щось більше, підпиши партнерку, яку ще тяжко добити. Далі. Рекламна політика у Твіча була така доста паскудна. Воно до мене раз ніякого відношення не має, воно має відношення до стрімерів, яких я любив никати, котрі з Твіча пішли геть поза то. Та епінці це все лише такі дві причини. Або перша мені много найважна. Ож я тепер не мушу з Твіча перемітувати запис стріма на YouTube, бо на Твічо він за тиждень пропаде, там повторися довго не держать. А ту й наухтема. Наухтема та й нараз у Full HD. Мені ся любить, як YouTube мені ся дає. Twitch мені ся не дає. Ну, та й, кроме того, на YouTube уєнно, кроме стрімів, я ще можу шорити такий всякий майкуртий контент, якісь відео намонтувати інтересні. Я таке теж люблю. Ну, або кіть серйозно, можеш придумати ще якийсь челендж у островові самому. Бо кіть нет, та можемо із цимся сохраняти та придумувати мені якісь конкретні цілі на скайблок, на Майнкрафтові. Ото теж має бути досить інтересно. Ну, а острів, в общому, оказався дуже крутою бавкою. Не никавчи на того, що це ще лише альфа-версія. Дуже мені ся полюбило. Кіть знаєте, є ще таке, як Skyline City. City Skyline. У другому порядку просто. Є ще така бавка, як City Skyline, яка теж рахується, одною із дуже модних, добре, не модних, одною з дуже популярних бавок-менеджерів якраз, що учинив скайблоковий хишку 2D, убивши ринулем. Ні, то не серйозно, У скайблокові на одній лінії бавити, то нереально. Ну. Та City Skyline Мені острів любить многим більше City Skyline. Чого? У City Skyline є одна така дурна штука, яка мені не любить, ото зони. Там не є такого, ось ти направду повністю плануєш варош сам. Там ти виділяш якусь... Там ти виділяш якусь область... квадратик якийсь, і кажеш, це тут буде резиденчна зона, це тут буде зона комерції, це тут буде зона індустрії. І вже в тій зоні якісь хижочки самі появляють, люди приходять, щось там строять. І мене це насправді доста мерегує, бо не є варіанта змішаних зон. Що ти не можеш, сам вибирати, яка хишка біля якої буде стати. Можеш чинити просто мікроскопічні зони, ж резиденчний,
тот комерчний, резиденчний, комерчний, або то доста напряжно. І люди в більшості просто величезними блоками айно виділяють, тож так, ту резиденчна, ту то. І місія то не дуже любить насправді. Місія видить, що то скорше обмеження у тій бавці. Хоч там дуже файно продумана транспортна система, наприклад. Даже без якихось аддонів, навіть коли ми не враховуємо аддони, та ванілова Skyline, City Skyline має доста інтересну транспортну систему. Можеш то файно виробити, аж можеш порозуміти, як взагалі фунгує трафік у Великому Варошові. То доста круто. То мені ся полюбило. Так, тут ще можемо покласти щось. Або я вже не знав, будемо щось ще тут чинити такого. Це вже найпросто село жиє, гівно жиє, у ньому вже 2000 людей суд. Забавити у Анно. Так. Ну, поникав, що то за Анця така. Анно. Щось це таке. Ага. Ага, і це теж якась така стратегія, де треба строїти варош. Анно 1404, Анно 1080, Анно 270. Угу. Every game in the real... Що? А блокер не можеш тут. О, Костя, здоров. Поклонися нашим чистованим позирачом. Кажи, добрий вечір, я Константин. Не? Будь добрий, дегет. Не кивай ми печення. Він прийшов за печеннями. Костя в дня попробує вкрасти печення. Я бавив не так давно 1800-й, доста файне, або я не такий розумний на такі стратегії. Самокритично. Так, із деркачів від нам прийшли зась. А у мене ще 14 тисяч углягон набити. А я від вас ще можу купити муки 10 тисяч. Я вже не знав, на що я це роблю, це мені вже не дуже і треба видав. Йой, у родини ніщо їсти. Купіть. А, пішли сте чебря купувати. Солонину си купіть. Ну, сяк, друге діло. Так. Куцурся просвічує. Ну, пак є маленько. Ану, ви раз поникайте, як тут файно ходять люди. А я йду прочитати щось за Анно. Айно? Айно. Наприклад, Анно 1404 мені раз визират має інтересно, графічно. Ого, лише 67 гривнів. Можеш попробувати. А, вона тепер ще мінус 70% скидка. Добре, я собі туди купу нараз Анно 1404. Нараз купу. А далі можемо... Воно ся зачне, значить, ладувати, ко я добавлю все айно. Айно, бо мені не пюсрало тепер стрім. Та я ся як добавлю, та зачну то. Анночку вашу. Так, погуглуй Manor Lord, кажуть, у 24-му році вийде. То раз тепер не буде. Айно, по-нашому має бути Анця 1404. А, якраз 4.04 рекомендуєш забавити. Ну, супер, та можемо так рахувати, ось закидь я у Майнкрафтові ложу тот свій маленький проєкт, та може буде мати ще один стрім, наприклад, там завтра, позавтрів, кіть буду мати час, та кіть будете мати час вичистований позирачі, та можемо щось новеньке вчинити. Та й
видав, треба буде зріхтувати якоїсь куртове відео, якусь нарізку із інтересними моментами з острова за Sys Challenge на 2000 людині. Бо воно було доста весело. Інтернет у тя глючить. Шкода ж, так? Я б радий у кого інтернет не глючив. Або так не воно бити. Ну, туйки стались ми сольовими магнатами. Хоч, направду, кітак поникати та з економічного позора я туйки міг сполігатися лише на сіль, на дерево, навіть не на дерево, на угіль. Я продавав угіль у деркачі, і це було моїм основним джерелом хоч якихось грошей. Ясно ж, я брав тут і позики. Так, кіть поникаємо позики. Та в общому, ну, я зачав бавити в 1721 годі. Я брав 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Йой, дуже много позик. Тут і також 6 тисяч йому взяв. Починав, ну, значить, видите, перві 20 годів, навіть перві 25 годів у мене йшли дуже гладко економічно. А бо в ті перві 25 годів я не вийшов був навіть до 1000 жителів. Чим я вийшов за 1000 жителів, у мене почалися економічні проблеми, і я мусив брати позики. Тут не можеш підсумувати, кілько їх взагалі було, мусив буде вручну калькулювати. Ну, добре. Та Кіть, розробник цієї бавки, цей момент якось рішить, щоб авать не можна було брати позику, авать воно у тебе автоматично стягувало гроші з процентами пак, коли ти її... брав їм позики, а не вертав їм їх, бо тут не продуманий такий інструмент, як вертання позики, розумієш? В тому то і фішка. Ось я можу по грошах заходити у мінус, і мені завто ніч не буде. І це якраз то та яма у бавці. Це навіть, знаєте, не дірочка, а таку яма. Ось тут не можна ніяк приграти. А вони басиль продати роблять рекламу, малюючи об'яву на стінах із гештегами. Мало мтя не порозумів. Що вони малюють? Де вони малюють? Айбайно. На цей момент я усі бавці виграв. Ну як виграв? Я не приграв. Споза того, що всі бавці ще не є інструмента пригравання. Ти не можеш приграти. Ти просто бавиш, розширишся, а кіть у тебе закінчають гроші, тобі дають гроші. Та раз-сяк. Малий піцицький сіль. Я поняв. Я нараз не порозумів був, тепер їм порозумів. Айно, і ся челядь на соли сугубо виграла. А я кладу ще одну соливарню такої за ним. На ісю айно. Треба принести. Що, буруру? І ти ся хочеш поклонити? Пой. Не йдеш? Ну добре. Хотівся з вами другий мацур поклонити, айбо перехотів. Пішов лежати гинде на покровцях. У нього там місто. Так. Добрі. Ну, тут у всіх все файно. Можемо тепер таку екскурсію собі зась учинити. Файні хижачки поникати. Бо, наприклад, туйка видиме торнація, айно? А ні, не є. Як ото? Не є у хижі торнація. І все і не є. І все і не є. І це в них туй сякі хижки? Ну, тут лише такий піцицький ганочок, айно? Мало трьох. А ну, їмте
поникаємо, де у нас там іще хижочки, усього бока. Мусять бути якісь із торнацом, ні? Ту і нет, і ту і нет. О, на сих є. Добре. І ся вже така май похожа на нашу. Та й сися. Що? Кось... Йой, мене кличуть у доту бавити. Я тепер не можу, у мене стрім. Я не можу. Мені треба камінь купити. Є у вас камінь? Є у вас каміння. Камінь то треба з Балакії купувати. Так, мусив відписати, ось я не можу тепер бавити. Ой. Не маєш час себе обійти ще в мацурів? Тося лиш видить насправді, тося лиш видить. Так, кінчився камінь. Ну то домак не біда, камінь це привезе. Тут вже бавимо в чіловій атмосфері, ми досягли абсолютно вшиткого, щось ми хотіли досягти. Тут вже сугубо приказування із чистованими позирачами. Що то торнацо, то ганок, кіт знає, що то таке. Торнац, сторнац, стурнац, ганок. І так знав казати. Спознаєш, що таке ганок? Туйка, ники, видиш о. Насів хиже є, насів не є і насів не є. Лише всьому. О, та й всів є. А сися ще так файно бочком стоїть. Так, нова родина ще прийшла нам до хиж. Сі просто нігде не роблять чогось. Та тя солеварні кому кладу. Чого туди на роботу не ходите? Ходять, та й бо не всі. А сі нігде не роблять раз чогось. Веранда. Ти думаєш, що він слово веранда має буде спознавати гіганок? А хоча б його знаю. Так, витки прийшли. Засість деркачів. Та першості у нас були, ні? 1200 сих. Може і цуря 900 продати. А яблук раз не є, ще не достигли. А от вас купимо муки ачей. Видите, я можу просто купувати то, що мені хабить, і в мене ся гроші не кончать, бо мені дадуть позику. Кожний раз. І це уломлена система. Даже при сьому, аби розвинути велике село на 2000 людей, мені треба було 40 годин бавкового часу. 2019 гід, на 2023 можеш спирати стрім. Та вже 24-й даже. Вже даже 24-й се зачав. Можеш ще цих рибацьких накласти, наприклад. Туй не можеш. Кампець. Ого. Так, все позанимано. Бо у людей була робота, ні? Так, тут зась ся жона. Ні, не ся. Ну, всіх теж щось тяжко. Та дораз будете рибку і мати, і все буде файно.
Ну, у вас там, значить, ганок, май кажуть. У нас основне сторнац. У станка на ганку сидить станко на ганку. На ганку, ну. То требує мав би й мати, а щось слабенькі в них доходи. Не знати чого. У родині Франків родилася дитина. Так, поаршувалися, супер. Газдуєте. А, тут лишився Федот сам. Із 7-місячну Владиславова жона му умерла. Кампець. І сякоїся стає. Та добре. Добре. Най буде. Туй мися сохраняємо. Туй ми знаємо, що ми нашу ціль досягли. Йдемо запускати доту. Апдейт фейлор. В смислі? Чого? Що тися не любить? А, ще треба апдейт скачати. Дораз, хлопці. Ви там десь у Дічкордові. І це низько буде у честь праздника. А вас там лише 3. Ви казали 5-го вам треба. Забайтили. Доброго здоров'ячка, ви вже на стрімові. О! Ну, Так, або слухайте, у мене стрім дітвак френдлі, та тут не можеш буде матюкати. Йо. так, це треба настроїтись. Забайтишся, чуєте? Так, ні, у нас ще чекає. А де Захар? Нам Захар ще потрібен. А, Захар на спаті є. Захарів паті, там ми чекаємо, гля. Захар теж прийшов до мене на стрім написати: ой, тепер бендоту побзерати, як се бавить. Нормально. Чекайте, то мені треба видав, знаєте що? Мені се туди треба. Мгм. Мені видав, треба буде чат пересунути, бо в мене. А от як? А як ото зробити? Акіть я чат просто зроблю менший. Ну, якщо хочеш, мінімапу можна закривати, я не думаю, що хтось буде снайпити. По натурі нас би. Та навіть не в тому. По діло. снайперу хтось. Ні, ну там на вашому ранку Бодя з Захаром може і снайплять. Та в нас низько не буде то. Один проти другого. А що так? Скачалася вже дота чи ні? Ну, заапдейтилася, добре. Я останній раз бавив доту на стрімові, знаєте коли? Ні. Коли ми на буткемпі були? Айно, тоді колись ми на TI були. То було більше 2 роки назад. Ого. Айно, дякую всім за стрім. Я пак, коли буду викладувати, ту все, йдуть гет позирачі, які никали острів. Все, їм доту не інтересно никати. Заруїнили. Ну, я тобі скажу так, більшість твоїх глядачів залишились, типу, з тобою, принаймні, в чаті. Добре, Кот Та я Дівуар, буду- майся, щасливо. Та що можу повісти? Це буде велика подія. Я із цього стріма буду мусити драп одрізати, пак, ну то не бай. Мусили умерти. Айно, мусили умерти. А стрім гонний, пак люди переник. То. А чо ти на Твічі стрімиш? На Ютубові много ліпша кваліта. А, реально? Айно, на Твічі, які ти хочеш стрімити Full HD, тобі треба з ними партнерку підписувати. А на Ютубові нараз. Full HD, 60 кадрів в секунду стрім. Парада. Угу. Так. Добре. Ну, і це серйозна різниця. Дуже серйозна.
А, та й ще єдно. Twitch держить повтор твого стріма 1 тиждень. А далі гет. На ютубові без кінця. Все, я в паті. Ну то все, то поїхали, якщо Поїхали. Захар готовий. Добре, Давайте добре, Матю, комба. Мася. Вівер Грімстроу. Що ви таке розказуєте? Тайд Грімстрок теж таке працював. Ні, ну там просто Тайд з шардом, у нього і так там 5 хітів треба, щоб якось зламати, тому це вже таке. А там просто ти ж на лінії фігачиш. Типу, з самого початку. Ну да. ці комбо. Ну, але пофіг, добре, пограємо чим хочемо. Насправді А ми як це? вчора всі ігри програли, Окей. просто хотіли виграти нарешті. Та зато мене кличете. Так, Вамся не полюбить, я казав. Нормально. Йой. А як там, якщо на тобі висить і то, вони типа висять з різних сторін, ти можеш клікнути, чи там не дає клікнути в одного, бо воно одне поверх одного. Ні, не Коли, поверх. типа, і вівер, Не і це. поверх. Можеш А. клікати. Угу. Ну, типа, але ну, це ж неможливо, ти розумієш. Дуже Ага. багато хітів. Кого мені пікати? Я саппорта беру. От що душа тобі бажає? Так, а хто в нас трійкою буде? А, Васа може бути трійка. Вася, ти будеш давайте, трійкою? але... Нормально, але не вау. Типу, Я тоді піду з Бодію, а Мигалька йде з Васею, тоді може. Ага. Та туди брати. А може ти хочеш трійкою? Взяти я третього, я можу. Я можу взяти. Давай, бо мені щось не хочеться. Консерву не забанили? Бо я не вижу щось. Ого. Консерва. Ні, ну він універсал. Апарат сильно. Не забанив. Я його не Апарат вижу. круто. Ага, універсал, Дорос. Все. Я беру консерву. Супер. Ти сосеш, А у нас а я кидаю ульту, щоб типа не Стане хилявся. суд. Ні? Нормально. Бляха, на 3 треба дума взяти, щоб ще типа не хилялись. Так? Ні-ні-ні, давай консерву. Консерва нормально. Консерва нормально. Добре, добре. Так, все, люди стріма полівали. Що, Ні, вже це- нема глядачів, крім нас, чи що? Пише ж троє. Або, ну, я рекламував єдно, а по факту друге. Ну, я не знаю, я би на Е. твоєму місці так би не робив. Як? Мені тепер незручно капець за це. Не забайтили на Галяна, добре. Так а чого тобі незручний? Ну, типу, Магалю має бути незручний. Ну, по факту, убийство знаєте бавку острів? Ну, Та, це дуже Це ж класна українська гра, ні? Ну, ай, ну то якийсь Топ-1. один девелопер з Харкова то пиляв, він мусив утікати, він десь на якомусь добитому ноутбукові то писав. І по факту бавка ще в альфа-версії. Я бавив 4-ту альфу, тепер вийшла була 5-та альфа. Та в 5-й альфі я почав досліджувати, що як, і щось на другому стрімові мені пише в коментарях хтось аж: а слабо тобі 2000 жителів у селові учинити? Я кажу, а не слабо. І буквально 20 минут назад ми добили тих 2000. Успіх. О, Вітаю. На то мені треба було приблизно 40 годин ігрового часу. мгм. Ото немного. У мене в доті 4000 ігрового часу. Нормально вони так плодяться, чуєш? Нормально. Нормально. Дуже крута бавка. І, чесно, рекомендую. Кіть ви любите такі менеджери, кіть ви любите щось в стилі там City Skyline, от щось таке, та дуже раджу вам забавити. Окей, ми коли з тобою разом працювали, то я бачив, як ти грав в Skyrim. І в мене відтоді, типу, було бажання пограти в Skyrim. І що ти думаєш? 8 років спустя я поставив собі Skyrim. Ну, круто. Skyrim Ой, дотепер, я би казав, класна бавка. Так, я можу вже до вас і не підходити, ні? Ох, яка гарна граната друга залетіла. Походу Керрі. Skyrim класна бавка. Причому, знаєш що, я сяк вообще почав стрімити 2 роки назад, почти 2 роки назад. То було 11 новембра 2021 року. Skyrimові було руно 10 років, і я на стрімові бавив Skyrim. Так, було. Так почалася моя стрімінг-кар'єра, можна сказати. У мене з Каріма завжди була одна проблема велика.
Я багато разів, типу, починав і завжди хотів грати різними білдами, але все одно закінчував, типу, лучником зі стелсом. Ні, я Якими білдами лише я не починав орком, би, завжди- лише варваром орком, таким в мене паскудним, так завжди- лише вручну. Да, в мене. І воно дуже весело. Айбо на стрімові я бавив за Каджіта. Бо я хотів матч копса зробити. Ренч крипті. Я хотів матч копса зробити, матч копес, то коротше Каджіт, який може перечинюватися на того. Господи, як його, на вовкулаку, на вовкуна. І то Мгм. дуже смішно, бо мачка перечинюється на пса. Якраз. Кіт-пес, кіт-пес. Єден на світі є такий мачкопес. То було дуже весело насправді. Це якісь пасивні дуже. Так, на Джекіро просто вкачав третій і стоїть. Привіт. Це руїна. І все, Мгм. така в Джакіро робота. Третій хоча. Я в перший раз за 2 роки бавлю то-то. Доту на стрімові. І це видав так скучно моїм позирачам. Бля, він То видав лише в стрім снайпери. Та ладно, це. Він щось я якось не штуку знаю. відвів. Ми на одну гру чи наскільки? Та А подивимось. Я б хотів подивитися Liquid Spirit. ю-ю-ю. да- Так вони ще не Тобі треба скоро. тигри качати, О, катати. А! То Дуже жорстко. Не можемо стояти, так? і це було Дивися. мо хиба, треба було скорше видійти. Я. Ладно, що робити? Ну ми не можемо з ними тичкуватися. Це типа, ну, смерть. А чи ти мені пішов бота заряджати? Бля. Я думав про це, але я думав ще про щось Допоможи інше. руну Задумався і віджати. просто типнувся. Да, я руну прийшов просто віджимати. аж Тут що можливо десь тут, чи тут є Варт? варт, да. Мені їде синтряша Так, розблокувати. оборону можеш лишати. Далі справлюсь, дякую. Нам треба агресувати, насправді ми більше лінії, ніж Джекі. Я йду Типа- стаки робити, бо ну я не можу стояти на тій лінії. Угу. Я просто вдихаю. Ай, ну тяжко. Знаєте, тяжко. я буду Зараз підходити третім рівнем трошки можна. на експо, бо я першого рівня. Але, да, пріоритет буде стака. Ой, він так щось. Ригнув мимо. Ого, Ну, проти Брісла неприємно, чувак. Дуже. приємно, приємно. Куди кріпив? Бля, кріпив за мною побігав. І- просто і- швидше став о, третій Погане рівень. слово було на стрімові. Я Я, бачу. я буду з повтором Дуже. відрізатися із дарапу, бо ти знали. А що? А хто сказав? Я сказав? Засуджуємо. Засуджуємо. Ну, ти вибачай. Я буду старатися без поганих слів. Без осуджувальних тим більше. А, Ай-яй-яй. ну там, здається, не встигав твій стан долетіти. А. Ні, не встигав. Якщо ти забрав, то добре. Я забрав. О, Так, я, мабуть, це не буду максити тут. Бо проти Брісла воно не дуже працює. Так, взагалі тут фізичний демедж, і він... Так, на доту треба захищає. много уваги. Ну. Та, Ну, всі пішли геть, чуєш? Ти ся сам Василю став. Все тепер позирачам кажу, кіт що, не то. Яй. Ай-яй-яй. Так, все, урона. мене напекали. Тебе немає глядачів вже? Ну, всі пішли геть. У нас А, ти немає просто- Джекіро. Забайтив. Блін, якби ти пішов за цією руною, то він би без ресурсів лишився. Далі. Того мене добив. Як там у вас справи, бо я перший рівень. Нічого собі. Якщо ти перший рівень. Я четвертий. Я стакаю. Дивайся десь постійно Пой, лінії. пой Це сюди буде на дуже експу, бо тобі так. Там, Бля, ну я бабки. зараз вернуся, ще раз стакну і вернуся. Ну штука в тому, що нас Ні-ні-ні, дуже сильно там убивають. Я тавер бив. Ну да. Мало є, ну. Я його підсловити стільки хотів мав, більше, я ніж стільки цей. мав, Я не вмирав ні в якому випадку. Так, мені вже мало би застати. Мегабайти то-то. питав. Бляха, кріпи вернув. Треба віддав, мені буде якийсь Vanguard збирати, ні? Там така. Да, там фіза нормально, треба вернути.
О, є другий рівень. Джекіро. Можу йти геть. Далеко, чувака, Ну, брісив. да. Та не пилуй, так. Гету, Вернуся за третім. Так а що, я в тебе тягну експо, нічого не роблю. Та пробуй. я сильно експу не дістову. Я четвертий. Новарлок третій, Ні. розумієш? Я би, може, під смоком якось би підійшов бити цього кунку, але як до нього гарно так підійти? Точно, візьму смок, попробуємо кунку вбити. Гош, ніхуя собі, ти сам його. О, Нічого погані собі. слова на стрімі. Треба все Ова. блокувати. блін. Треба кінчати стрім. Ова. Йой-йой-йой. Вибачте. Отакої. А в Джекіро знов нема. От такої, так. Ай! Ну, дуже Бачиш. важлива руна буде на самі. Тому що у Васі Я- перший рівень. Підлякав цього. Другий? Алло, тут Був хаста. перший. Хаста. Да, я знаю. На 6-й хвилині, другий рівень. Я встигну відвод робити перед тим, як ти поруну. Так, мабуть, встигнути. Ви хоч мене стрім снайпите? Та, ну я. Ну що ти маєш на увазі? Ні, я. Щоб знати, де ти варди зараз ставиш. Я твій стрім не виключав. Ну, хоч так. Я Щоб тобі виключив, в'ювери, тому що в мене коротше, браузер крутились. автоматично закрився запуском доти. Йой. Мені Зараз здається, Джекіро пішов поруну. Ви мої Буде послідні позирачі били, та й ви пішли гет. Основні, Ні, я дивлюсь, я не йшов ні. Та, я тут. На стрімі. Йой. Я не Йой. файно прийшов на лінію. А нашу рунку заберіть теж, будь ласка. Там руна є? Зараз заберу. Мені треба ту руну. А, Я заберу. добре. А що ми його б'ємо? Щось база тобі? Ні. Мені Ви можуть могли? батл Я заробити Ти не вас. забрав чи забрав? Пізно, я вже тепер все на те місце. Окей. А, бля, я походу помру. Я тут. Так, мене доста Але я помру. Бля, читало як ти помреш, так? присут, но я раз умер був лише один раз. Ой, хорош, розмовся. Це добре. Добре, що в тебе не все так погано. Добре, Вася, тут. Кажу, Вася, боді. Но я на лінію А, вийти Вася. не можу. Доста проблемно. Я просто не можу вийти на лінію. А, Нам Формаліст. Треба буде хилпу зараз. Пунки нема. Я з армлатом прийду вбивати. мене булит тот. Мене булит СФ. Добре, я ще хоч тямлю, як ся тот герой кличе. А, Тіньовий дух. Не вривайся в них, куди ж ти поїхав? Для чого? Я думав, ми круті. Та в смислі? Ти ж тільки що казав про те, що він тебе булить. Бляха! Ну то ти прийшов. Ну, звідки мені дамага стільки? Я думав, ми разом з тобою будемо май круті Та героїні. яке? Я ж просто його відганяю, щоб він тебе не бив. А, туди. Так, мене Джекіро на міду. My bad, Гися каже. Ой, ну внизу все дуже погано, там Хлопці, не нафіти. розфіже, там дуже розфіжений чувак вже. Я і не міг із ним ніч зробити. В принципі, Василь то казав з перших минут, що нам дуже тяжко долі ESF фармити. Та інфа була, комунікація була. Промах! Ого, Чувак, ти його не доганяєш, мені здається. ого, SF там із тим уже. Мом БСФ, вишка падає. Тут варлок щось ходить. Варлок 6-го? Ті стаки потім СФ не прийшов забирати. Ну, да? Я можу Так, попробувати забрати, у мене пасивка в 3. А я можу Ну, забрати. Вангард маєш? А, Вангард збере собі спочатку. Так. Та він не забере. Я б радий, але на нього треба золото. Зараз я якусь шарону візьму і якусь Я піду дивлюся писати, одночасно на забрати. дві лінії. На лінію Мегаля і на свою. Ого. Дивись тільки на свою, там не треба нічого дивитися на тій лінії. Так, підеш бавити God of War. Добре, добре. Щасливо. Дякую, що зайшов, був низько на стрімі, так? Перебачу, що стрімся може кінчу маленько, не так і ви чекали, айбо. Айбо. Ой, заїбіть. Ой, вибачте. Ми основну ціль в острові добили, айно. 2000 жителів ми набрали. Яркане. А от я на як ти пустив.
Окей. Так, Гайно, май велика хиба стрімити до того, що я не встигав читати чат. Так ой ніч, бо, ну, я мушу бути Треба сфокусований вміти хоч Може піцьку на на, відкіти, в принципі, там припаси. Давай. Експлой. на самій доті. А, СФ прийшов, я йду ед. Я йду ед просто. Сам... А, блін, Я йду думав, зараз так. через портал дивіться, давай. вниз. За секунду. Я їм 20. пушу вже, Секунд коротше. 20, хлопці. Що ти кажеш, Захар, вибач, не почув? Ні, я думаю, можемо якось підсипити. Правильно. Відходь, відходь, відходь! Ох, як все гарно. Ого. Ну все. Треба Це втікати. 9 левел, SF 8. Я підходжу вниз. Угу. Окей, тут ще кунка, вони будуть ціпляти мене. Вбити цього голема Все, треба. я ззаді, в них тузі. Давай, давай, давай. Я біг, я щось розкастував, бо не вийшло. Я забайтив. Можу тут. Добре. Тут, А є? А, Можу бити собою гордий, що вони на мене ся забайтили. Кіть такое може. Ти нажав? Не знаю. Сука. Нормально, там петлюрок А, до речі, розвалював. Юрик А, ні, не хочете підійти? Бити ще Біжу, цього? біжу, біжу. Боже, Три. Есе летить, чуваки, есе летить. Гарно. Я його буду Там ми сосати. Сефа вбили в цьому файті? Чи він такий пішов? Та-та-та-та, есе здох, есе здох, есе здох. Бодя, тебе можу засосати. Я перекладу всі шмотки. Щоб тобі менше треба було. Яко? Ну, От SF. у мене буде Знову SF. Він помиляється, він задалеко. забіг. не ульта. Там за ним ще герой. Тягну. А чо? Добре. А, ти мене, чувак. А, я місклікнув, не пам'ятаю. Так. Твої. От ти зруйнув. А, Все, чуваки, ні-ні. Хто б думав? Він замерз. Ай-яй-яй, підставився. Сорі. Вибач, я тебе вбив. могло бути ліпше, ай ну. А блін, та ви що, так ми там їх побивали, капець. Це супер. Та, але, ну, я просто підійшов на точку. Мені треба було за спини його бити. Помилки. Хто би Так знав, не бій з вишкою. що такий початок на цій лінії так обернеться. ЦК зламаний. Цю гру вже неможливо програти, пацани. Дякую, Вася, дякую. Тепер я впевнений, що ми її програємо. Так, що далі робимо? Кажіть, бо я нолячий в стратегії. Ти Він забирай. себе чуть-чуть товстим. Є смисл робити бледмейл, Не знаю, краще Окторін роби і все. Ктарін, а може тот, як го, Лотус? А хоча тут не я би Лотус? дав проти чого Лотус робити. Аркани, Окторін, ти норм. А на мене виходять багато Я людей. не всі рядом. ми всі. Там Бодя вбиває вже героїв. Ктарін. А. Добре, Ой-ой-ой, заткніть, типа. Октарін, значить Октарін. Дякую. Октарін, то сугубо мені кулдаун не буде, це він мені буде мана лайфстіл давати. Ні, мана лайфстіл Ні, перед кулдаун, чинили кулдаун. кулдаун. Просто фішка в тому, що він збирається з Вангварда і з аркан тапок. Із І Вангарда? перехідний Там Вангард процес, розбирається. ти розбираєш Вангвард, А. розбираєш аркан тапки, збираєш Я Окторін. поняв. А есе вже Shadowblade'ом, А да? можеш розібрати? О, можеш Він розібрати. якийсь інвіс мав. Та, що Та-та, мені здається, він Shadowblade'ом. Та, він що робить.
Ну, з Вангарда ти береш тільки сферу, кольцо, ти Я лишаєш на пайп, допустим. Порозуміємо. Хочете кудись побігти ганканути мене? Давайте, в смок? мене смок. В мене смок. Ну давай, ось твій. Я можу посвітитися на нижню лінію. Ну, якось отако Гідро я з відкрой. вами. Просвіт. Вони без галема, чи з галема? А, до речі, Ти що, да, галем просто скидували? Все треба. Ну, в Кіру, все. в Щось Кіру не знайшли. О, Там ще много людей, ні? Бляха, я промазав. Я біжу з спину цьому. Лол? йоп, твою мать. Так, Звідки? Ого. Так це ж. блін, Засплітився дамаг по нас всіх А, просто. ну це грязь, піздець. Це да. Все, а я такий. Все гарним був початок Мене гри, але ми ваншотнуло цю гру просто. проїбали. Ясно. Точно треба буде Я не вирізати тікав. кінець бавки. Блін, я забув, засуджую себе. Видите, Чи як то вже воно пізно, фігує? чи то вже не працює. Та, ну, я знав. Це в мене було 9-0. Ти щось Тепер, прийшло. надіюсь, тепер в тебе 9-1-1. 9-1-1. Так, ну Мій треба дефати. телефон. Вони зараз без нічого. Я можу дефти. Я можу Я вбивати, біжу. тільки треба степешитися якось. Без палів. Вони топ потепешились. А, залома. Понял. Дефати топ. Бляха, я не знаю. Я би тоді далі фармив, бо ми щось Ну, форми тоді. зрозумілі позиції. Ладно, я конку йобу. Ми програли тільки що файт. Я не знаю. Гарно, гарно, Добре. гарно. Конку мінуснули від ікеї. А дяки робити, ні? Добре. На Брісла? Ні? Ну, я особисто фармиту. Хорош, ворди знайшов. Молодець, ми тепер Т1 можемо забрати. Ну, найс, найс. Добре. Ти знаєш, що я хочу мене наступне зібрати. 5 Лотос. позирачів. Як такое гонно бути? Значить, Більше, ніж Так, хтось нас. зайшов? Кось із ворожої команди зайшов мене не катиться. Сумніваюся. Що не знайдуть тебе. Я казав, що нас стрім снайплять, хлопці. Це ми не просто так. Так по голові. ДД, ДД в піснемо. боті, кунка з ДД. Ого. Бере. Так, Ого. можна смол? Ну, Ага, на кунку з ДД не хочете йти. Не хочеться домак. Гарно. я просто одного кріпа заформив. Хоча Захар, якщо його підцепить, то ти його... Кріпа мене забрав. Чи апарат гарний? Гарно. Все, кунка без ДД, пацани. Кунка без нічого. Кунка умер. Сигіняшний. Так, я знайшов якийсь прикол, Dragon Scale. Eye of Ще the раз Wizard. розкріп'ю. Асефа, є смоук. Давайте Асефа. Давай. А нема А смітів де тикнути під нас. А у нас є віжен на Єдине, передасть? що ми У могли мене є тут... десь. Але це напевно десь трійці. Давайте на мід. Ні? Та вони за вишкою? Давайте на мід, давайте. Бріса трійці. Або в тройку на Брісла, ні? А, Бодя вже в спині. Сьогодні вже не що. Окей, ми можемо не палитися насправді. Заучення бесіди за IC курси такої ніч не звідайте. О, ДСФ. То тяжка робота, Sorry. я пробував, я над тим думав. Давай, Вася, твій. Так легко не буде. Пу-пу-пу-пу. Так, disassemble. Та сука, цей кунка, це... Unlock. Disassemble. Unlock. Disassemble. Блядь, Кунка чого не помирає? А від чого? Корабель? А, від ультиапарата? Так, бо Ну, тут проти буде Брісла, мені стан, здається, не рівна геть. сила в тебе. або просто тепнутись. Да. Так, я забрав Октарін. Це була тяжка комбінація, у мене було повного айтемів у жибі, але я забрав Октарін. Бресла треба вирубати. Хорош. А я можу щось проти Брісла забрати? Так,
Сільвер. Ні, я не знаю, Все. чи ти можеш Все. щось забрати. Сіль- Ну, Сільвер на Silverblade. Тімбері це таке. Тімбері збери то пайпу. таке. Ні, я маю на Пайпу, увазі, що Стеф нагай, забрав нагай. Сільвер. Шиву. Що, да, Шив. проти Сефа найс. Або Ну, і пайпа, Лотус. добре. Лотус лоту я забрав. збираю. Я збираю лотус. Лотосів не Шиву. буває забагато насправді. Все одно збери краще шиву. Добре, я туди. Або аган, або збирай аган тоді. А що мені Аганім дає? Так ти будеш вриватися в центр файта і вибухати там, куча маг дамага. Дивись, я би казав все-таки Шиву. Там Сеф мінус армор дуже боляче. СФ на мені. Знайшов мене. Там, по суті, СФ без ульти, кстати. Така інфа. розвів на ульту. Да. Що саме обідно, що я навіть нічого, типа, не можу. Нічим себе захистити, проте якщо він так в мене находить і ультує. Там Бодя. Розумієте, Володимире, то не лише діло в тому, що ви хочете на автомау мати час я. А відкривати Просто такі заформив курси, ренджа. відкривати такі курси мені буде тяжко. Бо туй їх не дуже треба. Так, під всі тебе стягають курси з моля поля. російською? Ай-яй-яй, з відео це мене вчатує, я ще на стрімов який що просто. Угу. Е, Так. Напишіть мені, знаєте що? Напишіть мені у канал в Телеграмові, там є прикапчений тут стрімом лінк видав. А ведь на каналові є, Хорош, на Захар, каналові хорош. в Ютубові є лінк. Напишіть Може, в Телеграм, реалізуємо? я вам напишу, бо матеріали суть Помідор пуш? просто ж. Йдемо Я тепер цей, на то лично не мав там часу. трошки. Або топ, щоб забрати. Ну, хоч Так, що-небудь. де мене мід? Ого, Там кулька. просто сефа немає і можна щось забрати. Угу. Нема кріп. А де кріпи наші? Їбать, і кріпи. Ой, сорі. Блін, як це тяжко. Капець як кріпи. Далеко. Я взяв якусь чудну руну, тепер я синій. Пускайте мене. Во-во-во-во-во. Не попав. Одного я бачу. Треба з тобою Бодя вже заливав тебе. домовлятися. Ай! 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 Дуже Та далеко я б'є. спеціально не бив, я нажав ульту, ну, щоб на Ай! Ю-ю-ю! когось іншого Я- вбити. Мене вбили. Це добре ми зробили, тільки я армлет віджав. Мене вбили. Відходимо. Тут вард, я підозрюю, того він макропіру в мене кинув. Угу. Бо я Пайпаду. можеш, до речі, ще Сільвером добитися. Може як різнитися цей, Торментора заберемо? Треба Торментора обов'язково забрати. Так, давайте. Ой, вони всі біжать на то-то. А, у Варлока аган. Ну, Варлок там ультракіл зібрав. Що то значить? Зі стріком. Це два голема. А, Давайте Торментора, давайте по шурику Торментора. Ну, у нас герої мертві. 5 секунд, коли я раз? піду. Давай, Арне, підходь. я лечу за 3 секунди. І кинеш астрал. Бах, Хай б'є хаос найт рукою. айде. Що за прикол цей Торментор? Шарт получить зараз А? хтось. О, я получив. Так, Артем, це не подякував. Не забувати. Да, дякую, хлопці. Угу. Не забувати, Заливай, що я Артем. переможу це. Заливай. От тепер подякував. так, хлопці, А ми ко- світло так кого- помірно. Не дам. Кого смовк? А, о. Про вовка промовка. Кунька топ пушить. А Диви, чекай, Рошан а тут. зловити його, а зловити його тут. тут. Да. Я нема- віжу? Я віжу. Бля, мене є сентря, але типа треба, щоб. От. Тут Брістал. Знайшов Варлока. Боже, яка погана позиція у Так, нас. у Стефа ще. Ей, все, я вже в іншу сторону маю бігти чи що. Да. Ой. Ну, щось. А, ми були з П'ять Захаром. героїв. Ми можемо ще на розвороті, в принципі. Можемо. Пробувати. А є дости, страшно. Я зараз сентрю можу під нас тикнути отут десь. Сірку, Ну хіба поздоровкайся. зловити от за. Чекай, ти палишся? А Кунка теж взяв. Добрий Інвіз. вечір. Стеф, Вот, Стеф, Сеп. А, я його витягнув. Гриджі викинув. Але в нього ще є, чуваки.
Мені чуть-чуть пам'яті не вистачило, насправді мені БКБ не вистачило. Бляха, та як я не попадаю? Так, лечу в долину. Ще раз, ти його б'єш, ще раз, Ну, бласт. Просто не бласт. Та сюди, блядь. Та ну, блядь, я думаю. Себе в астрал. Ей, блядь. Оце фіз дамаг. Ай! Поняв. Поняв. Ну, насправді не так і хуйово, враховуючи, що. Ну да, непогано. Погоджуюсь. Непогано, непогано. Да, насправді непогано. Артем фейлить найбільше. Це дуже тяжко. Бути вихованою людиною. Як люди стрімлять, я взагалі не уявляю. Ай, ну. То треба якийсь цей стрім А це іменно на Ютубі таке правило, на Твічі ж такого нема. Ні, я думав, Це просто сам child YouTube content. ніч не робить. Я просто роблю child-friendly стріми в основному. А йому Зрозумів. доведеться стрім вже заливати 18+, розумієш? Ага, Ай, ну. все, поняв. Та ладно, виріжеш острів, залиєш острів, окремо залиєш доту і нормально. Та всякий буде, всякий буде. Так, ну ми Аегіс вибили. Як ми вибили Гейзі, вбили його ще раз, да. А Старді справді дуже ватний. Його нічого типа нема на деф. А, мені треба БКБ, тому що я в минулому файті просто помер без БКБ. Так, а Кунка зібрав інвіз. Кунки теж сільвер. У мене є даст, але встигаю. Ти цей, скажи, коли будеш нападати, щоб я превентивно закинув ульту. Захар. Ну, це складно. Окей. Ну, можемо попробувати. Є, закидай. Закидаю. А, бляха, якби я знав, що їх не двоє. Я б куди ти Але я... А куди я її закинув? Ти сюди її в мід закинув. Вибачте. Я мисклікнув. Блін, вибачте, це такий файл. Я тільки домовився і зафайлив одразу. Ех, тепер моя репутація навіки Ну, зіпсована. обманув, виходить? Йой, мені до Шиви ще далеко, хлопці, далеко. Да, брехунька. Що там в топі? Будемо Ой, там дефати? щось Не будемо дефати, видав, ні? сильно пушить. Ну ми без Захара не дуже можемо битись, мені здається. Та мусимо на Можна Т3. потратити. Ай, давайте там усе буде пушить. Так, ну якщо є големи, вони можуть спробувати ще щось піти забрати. Напевно, не на мід хочуть. Ну, за мід поб'ємося. Т2 в міді. Наша руна лежить. Так, іду до Ну, вас. і БКБ чуть-чуть, ну, 50 зон. Ні, менше 10 зон. Все, кріпів не є. Ми могли би. БКБ летить. Кріпів не є, но Джекі розстрілять. Можемо починати. Можемо починати. Та й Ну, була ілюзія, вона ж по ілюзія. одному, вона ж била. Так, ти не бачив? Я на себе Я забайтив. не бачу. Я на себе забайтив. Так, ну під кораблем насправді їх не треба зараз бити, бо ми Вона цього не розфірило, я до боді не можу добрати, щоб вхилити його. То я можу робити отак. Круто. зможемо. Це Ну, фалак. СФ. А мене Ой, СФ. Хорош, Ого. хорош. А СФ мені 2000 домагав. Ну, апарат розумний. Та він мене... Не то, що я. Стан. Найс. О, мінус Ну, ШФ, що, пуште, круто, хлопці. круто. Пуште, там мінус Парада. 5. Пуште. Т2. Мене фіром загнало дуже далеко, я не міг до тебе добратися. Та ні, та я сам тримав таку позицію не в спині. Так, дивіться, якщо Я лечу корабль через пішов, низ. нам найкраще відійти. Пододжити файт. Я лечу через низ, там от пушити треба кріпів. Я просто зразу в Варлока вбив, щоб борщ не Ні, косив. Варлока я бачу, тато, його тупо ваншотнув. Далі Брістла і далі Кунку. А до СФ таки Як думаєте, їхня руна ще лежить?
Да, вони мертві. Слухай, старайся Кунка Артему, тут. кидати астрал на SF-а, щоб він не бив. Там конка, до речі, там не йде. Реально, кидай астрал, просто покидай на SF-а, забий на всіх інших героїв. Угу. Ну, я БКБ. Ну, там, БКБ, окей, у тебе астрал КД дуже маленький. Ти 2 астрала кинеш йому за БКБ. Ні, ну я про те, А, що конки пайп. він якщо нажме БКБ, Пайпа типу в йому мене не похер на є. нього. Ну, звісно. Просто це єдиний його Треба, я варіант, думаю. без БКБ нічого не може. Уже пайп не треба. Ні, там більш В нього фізар є. нема нічого. Та мені вже Я туди нема треба манки. тараську збирати, ні? Так, добре, Василь, ти готовий? Якщо що. Готовий, дивлюся. Окей, я пішов шукати. Закидай сюди превентивно. Кидаю. Бля. Я А, тут- ні, нормально. Тут двох відео. Ти думаєш, він здох? Я здохну, Я ну, от що я здохну. думаю. Бля. Ого. Окей. Поганий таргет. Слухай, я щось протопив, мені треба було йому в лице побіти. Дати пропест. Так, але щось мені ці вилазки по одному не дуже подобаються. Мгм. Наші. Так, лиш Ліна, умирати ти готова. Сірку, будь добрий, ти мені закриваєш мені карту. Хоп-хоп-хоп. Так, я собі не придумав чи ніякий сяточний стрім на, О, то, акуратно. на 2 роки стрімінгового сервіса. ДД забрав, просто SF Invis з ДД, дуже хочу файтись. Ну все, тоді зачільте. Під вардами. Під центрями. Ви си чільте під вардами, но та й під Там центрами. уже Вася десь тут якийсь центряк. Мені летить центря. А, в мене є синдрак зараз тут поставлю. А, десь Він пішов ніби на тройку SF. підвіжено. А, у мене якийсь що шива вже є. Не знав, це вам то важно. Ні, це нормально. Можливо, тема. можливо. Ну, що, То в мене супер. вже є Ктарін, Шива та й І тут може бути хтось. хочу тараську собі чинити. Мгм. Бо я Хочете май довго жив. Мука зараз візьму. У мене є смок. У мене є смок. У нього ботл, не де ботл взяв чи ні? Ні, в нього нема ботла, він ж не зміда. Ні, він просто Я думаю, вони йдуть на нас десь в смоках, ви не думаєте? Я думаю, вони Як десь зараз Роша має появлятися, вже може навіть появився. Да, до речі, До вони речі, можуть це бути. Йдемо якось? А, вони вже там. Угу. Ну йдемте, Ми не йдемте. встигнемо. Може вони СР будуть. дуже швидко забирає Роша, ми не встигнемо. Ну да, ми точно не встигнемо, але ми можемо десь і. Ну йдемо, я в портал. Але Боді Я в щось. портал іду. Ой, Ми це не руїна. встигаємо, ми не Ми не встигаємо. будемо там так швидко. Руїни. Це, мабуть, не треба, вони не- Добре, добре, я не йду. Окей. Ладно, розходимося. Тут нічого не буде зараз. Ждемо їх під П2. Вони могли в портал під. Ну нам треба побачити, чи вони Мене смок впав, розквітили, мене чи смок ні. впав. Відійдіть за Т2, ви троє, ви п'ятеро. Ні, я чисто на муспіді, побігаю. А я консерва. Захар? Ось ви там не О, до соцси не піймали. Що мені придумати на сяточний стрім? У мене 2 роки стрімінга скоро. Хлопці, а ну, ви розумні, порадьте дещо. Я... Доту спецнали? Я думав, Це ви це розумні. найкращий варіант. Ще це було розумно. Як так? Як так, хлопці? Так, ну вони хочуть йти в мід пушити. Ну, Я от, дивіться, тепер вони Кунку і SF видно. SF за Єгою, Кунка з сиром. Так, в мене є Дивіться, сілвери. щоб тебе зараз заморозка тобі А там то да, я зробили. пам'ятаю.
У мене є сільвер, якщо що, можна сразу брістами насувати. Треба якось наполовину закомітити, щоб в них хоча б БКБ-хи протиснули. Так, я дуже хочу тут віжн поставити, але там і вони можуть всі поставили. БКБ-хи от А розвести у них цього. є віжен. Бля. Відійдіть. Вийти. час. Просто Все, вийти. корабель, просто Мінус треба БКБ, мінус продойджити корабель. корабель. Відійти. І зараз ми будемо файтитися. Отут під Т3 будемо файтитися. Відходимо. Отут. Як я От. втік. Як я Гарно, втік, гарно. хлопці. Але кого ми вибираємо як ціль, хлопці? Тільки в тому, що я не буду кидати ульту, доки є Аєга в СФ, або це Це не треба юзер. було рвати, вони ж досі під кораблем були. Я не знаю час. Скільки вони під кораблем? А духу я довго. ДД наверху. Я думаю, там секунд 15 воно висить точно. Так, воно нереально довго 10, висить. 10 секунд. Ясно. Ну та й велика глупость видав була лізти гурі берегом, кою вони були зверху. А я вам даю байбек, то й ми дефаємо це. Я не мав бейбека. 400 голден. Не стачить мені. От знов ром. Ай-яй-яй-яй-яй. Ах, бляха. SF такий сильний насправді. А Сефа тільки Егіс. Це був лише якийсь пана Муруського. Це мені слід. Мід в байбек, боже. Що ми можемо тепер учинити? Які рекомендації? Йти шукати Мене ж нема хвилин. поруч. Знов ДД лежить. І це вже який раз. Забрали вони. Кірасу когось збирав? Та нема ні в кого Кіраса, але Кірасу дуже треба, там армор ріже, СФ Ну, сильно. значить мені треба не Тараську, а Кірасу збирати. Тут віжен? Ясно. Де? І На тройцю. тут був віжен, там видко було, Там- КСФ заходив, то він Отут на горці віжен. на хайграунд нас Тож бив. драка з того почалась. Ай, ну. SF нас на хайграунд бив. Там 100% був віжен. Ого. Йой. Ні, Василю, не йди туди. Не йду. Там великі дяді. Хочу. Треба. Тараску не знаю. Може блін якийсь? Майн. Все. Я нич, то. Здорово усім, буде слот. Кросом. Буде, я буду дропатися після цієї катки. Яка Блін, мені Астер жаль. стрім? Не цей. Не дропайся. Та ні, Давно не я. грали. Ой. Це була велика хиба. Ой-ой, хлопці. Я Закинув можна продам. Треба було Байбек, мене кидати. Захар, просто втікай звідти. Міша, яка минута? Тепер 39-та. Айбо Мгм. тяжко нам. Ми нафідили SF-а. Та ми Все в справимося. боті, все в боті. І щось стрім не зайшов Так, з добре, позиціону. Василь, запускай. Так, Бачив? запускаю. Ні, не можу, я ж запускав наверх, про що ти? Я біжу теж сюди. Почекати 20 секунд. Хорош, Ой, хорош. добре. Бляха, ну не Тепер почекав. вигравати цю гру. Так, я йому збив. Ну, ще би големів побити. Добре. О, круто, спасибо. круто. Все ви за мене круто помстилися, Джекіром? хлопці. Так. Треба. І кунка десь там бігать. Кінка відбіз. Та що, забираємо тут базу назад?
Я сплітпушу Блін, топ. спугною поганий айтем оце, я про нього забуваю. І я собі Я сам його вже вибиваю, тим, Тримай. що засасую. Я сплітпушу топ. Давай. Мгм. Нам тут мобів трішки. От кунка. Тут кун. А, є просвет? Немає У перекладу. мене гем, я з гемом. Я кліпаю. На чудо ще якось мене никав. На стрімові все час. Може відходимо? Вони рисаються. Ну, я тебе дивлюсь зараз. Бодя. Давай назад, коротше. Все. Ха! Я кур'єра комусь убив. Із Хорош. них. Чого? А, Варлока. Круто. Інтересно, що в нього там було. Там, де Мігаль бавить, туди напишіть. Просто в коментарі дайте зася знати, що ви ся звідали, я вам позмітив, бо матеріалів є доста. Просто ж я не буду мати персонально час із вами сидіти. Так, то 42 минута вже у нас. Що тут бігло? А, чортик біжить. А, Вася, ти готовий? Так, готовий. Скай? Там два героя, там два героя. Закидаю. Блях. Ну воно летить сюди десь. Ну, то вже пізно. Ну я попав, коротше. Побрізкало. Ой, я можу портали йду і з них зі спини знову вийду? А, без Хто шансів. це? Так, Я на центру набіг. О, я зараз нашого торментора будуть круто. забирати. А може можна їх на торментері нашому... Я заберу їх. Мгм. ледве втік від кунка. Т2 вони заберуть, я так поняв. Т2 вони забирають, навіть через бекдор. Я в Нічого, шоку. нічого. Я бейбек маю, я буду жати. Чи що, ми Я можемо без ще баю. гліфи потикати, ти без баю, ладно, я тоді... Ну, гліф буде, бачиш. Нам би якісь хоч кнопки в них віджати. От, оце дуже важлива кнопка. Окей. Неї неможливо бити. То я бейбек і цей ще й БКБ прожав. Все. Я понял тебе. Ого. Треба байбекатися мені. Блять, я Кажіть. А, макропіра. згорів під макропірою. Я твоя мать. Різ на роботі. Хорош, Бодя, відходь, напевно. Ну, бляха, СФа хочеться вбити. А він мені крити забрав. Відходьте, відходьте, хлопці, ви ж вас не повбивали. Нажми Додали соси. кнопку, нажми кнопку. Візьми лотос, і Є лотос. лотос, А, бля, я щось... А де я звідки його взяв? Я тобі його дав. Ну, хорошо, ми віддефали. Там байбек Я лише байбеку. чомусь. Це, Мене хочуть закінчити, чи в чому ідея? не, це щось місклік чи ще щось. Кільт? Я ся Сеф байбекав, мені хлопці, так. крити не дає кастувати, це проблема. Так, туй Сеф в інвізі біжить. От брейка? Угу. Окей, вони все-таки хочуть заходити. Ну ви Ну, я просто не знаю, тримайтеся, мені не давайте добре. їм. Вбивайте кріпів, да й все. Ні. Головне не вмирайте, да. О, гарно. О, кунку можна після баю. Ні, просто живіть, головне. Типу, Окей, розрив. максимально час тяніть. Так, Нагаль, відходь, від'їжджай. Я якраз Лінка! від'їжджав. Весефа лінка, чуваки. Он ще не сеф, хорош. Ліпше. Як це виграти?
Добре, ну ми зараз на останню лінію реснемося. Таке враження, що мені демеджу не вистачає цього сефа. Окей, усе фолінку збили. Ай-яй-яй. А ти ж лінку можеш збивати з ульти? А. Ну, Мало не то, що я хотів я туди зробити. підійти не можу, от в чому проблема. Я після байбека вмер. Ну, Капець. я тут. Сись Брістелбек Все, вони просто на мене це шалений. зробили. Нічого, це фігня. Ми з Мегасами можемо виграти. Прийдеться. Прийдеться. ну. Угу. Ну, тепер баї треба тримати. Відіграємо від байбеків. Ага, Курама я теж не доїхала. Буває. Відпушити всі лінії. Вон по топу кунка біжить. Та й потім зразу в тронки, то якось при можливості. В центрі треба по всій базі. у Ну, нас. пункти немає байбеку, тому треба його вбити. І центрі нам потрібні по всій базі. У мене байбек є. Походу, так виглядає, що треба 3 вала, щоб з ліною грати. Кури в мене нова бляха. Так. Ну що, встались ми? Вони хочуть чекати ще одного Рошана, і тоді Стопудово, так. Ну треба вбити, Спати, значить, за Рошана. треба. Або зараз побитися за фінал гри і все. Просто щоб, Стригнути. щоб фінал файний був. А хто забрав цю? Тут знов хтось не був. Так, А, то вже ну було. нормально, може вони Дочекалися якраз другого прийдуть до Рошана. нас. Та що, мусимо туди на базу? Держатися. Мусили мумарти. Ну тут ще якийсь Мусимо безсенчук. Я зараз ставлю. Де? Так, тут хтось. А, це подіум, бляха, я злякався. Може всі лінії відпушувати просто. Без інвізу, да? Так, вони всі в топі, вони всі в топі. Цих можна вбити, Вони ні? тут, А, ні, е, не Як ми їх можна. б'ємо? Тільки. Ні, вже ні. Саня без бая. Сабині. Ой, який це. Магаль, кажу, без бая. Магаль живе? Ого. Я живу. От, відійти, сука. Відходимо, вони відходимо. дали, ну. БКБ, хорош. Все, Ого. вони все потратили, Я ідеально. живу. Ого. Магаль хорош. Я сам шоковий, чесно. Але в них тепер тут галенів мільйон. О, тепер Полетіли кораблі. А вони просто трон б'ють. Я просто літаю на цій херні. Я намагаюся дойти до Ну, нас. Бодя, я... Йо-моє. це не Бляха. зробиш. Ми мусимо це виграти так. Це без нинки. Процепа цей. О, я зараз в нього закидаю ульту. Процеп замерз. Мінус СФ. Так? Ну, мінус Всі я, вбили. ну мінус Тепер СФ. якось це все дефати треба. Ні, це не Тепер, хлопці, вам все лишило мега кріпів задефати та й Ні, їм базу приїхав. Візьміть А, гем, та ні, візьміть гема, там тут один лежить так, гем на базі. Заберу. І 2 гема навіть лежить. Ю-ю-ю-ю, 2 гема просто заваляють. Класно. Ну і пішли пушити.
Я атакую на того СФ, заліз, бо на голові у нього сидів такий. Має бути. Ну, СФ із консерву на голові. Так, А, це ілюзія? Угу. Правильно, я ж забайтеся. Угу. Так, у мене байбек появиться за 40 У секунд. мене нема бая, я давав бай. Ай, бо Да, вони да, через що ви 30 секунд повстають. Там лише сефа минуту не буде. Ми не дуже встигнемо щось. Ми навіть сторону не встигнемо забратися, яка А то він бекався останній? Кунька, да? Це що Да. нажав керово. Нормально, типу, ми відпушимо. Поформимо ліса, ставимо Та віжу. вони ще раз так зайдуть і там голий трон. У нас ще Нажмуть є БКБ гліт і зламають трон. під БКБ, під кораблем. Да. Ну, байбек, 7 хвилин нема бая. Та що, летіти кудись? Це що робити? Ні, дефенсивно. Все. Угу. Я на всякий взяв тривела, ошкіч щось. Закидувати? Ні, не буду. Ні, ось там 5 КХП. Я не Ми сильно. гарно їх розвели на спели до. Та, але все одно було дуже важко. Дуже важко битися, бо там акрапіри, кораблі, ця хрінь. Так, багато жиру. Ну я А, там лише це чудом ж- вижив. Так, вони тут, вони тут. Вони Вони... Відходьте, нам легше на КГ битися. Джекіру що байтить, думаєш? Ну, Думаю, кунка вони зверху. байтять. Думаю, вони би пригнули. Ага. Така кунку? Кунка зверху, він досить Він жирний. жирний, в нього БКБ, мені здається, Захар його не вбиває вже ніколи в Ні, житті. треба рефрешер. А Турментор. я його не планую. Так, я в соло б'ю Турментора. Ну, я думаю, ти навіть ХП йому не зіб'єш. М? Ну да, важко. Хаос, ти сяк у деревах прячешся? Що за прикол був? А що ми будемо на кунку? Там за ним герої. Алло. Бля, чуваки. Все, тепер треба відходити. Відійти, от, ми потратили дуже Кунку. багато всього. Розвели на БКБ. Бріста розвели, не знав на що. Ми відходимо, щоб ви б'єте. Ей! Відходимо. Не. Окей, бек. Все, дивіться, вони втратили багато. А, Бріста, дивіться, я йому збив. Окей. Тоді все-таки піднімаємось. У мене зараз ульт буде за 5 секунд. Я без ульта цього разу. Там по топу крипи зайшли. Беру. Кайнпалм. І по ботому теж. Капець, по топу ще кріпи. А ну. Мегаси. Мегаси, ясно. Так, а добре, я би Варлока хотів би мінуснути. Блін, вбили куру. Бояться? Вони йдуть на нашого Турментора, вроді. Залий мене. Дякую. Вони на Турменторі, алло. Я кидаю туди ульту. А що ми можемо зробити? А їм пофіг. Та під Турментором... От ти ще Ні-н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 і. Айон свій прокон. Да, ще Айон прокнув з цієї херні. Засейвити. Консерв. Ой, топ. Топ. Так, і... Блін, хочу купити айтем, щоб хекс був. Але Ти купиш потім цілий хекс, якщо ми їх п'ємо. треба тільки один айтем. Та й тобі бейбек ж Давай. треба тримати. Так я тримаю, в мене є на хекс. А, в тебе є все на хекс. Так. У мене є на байбек, але не є, Ти теж аж, будеш не є ломати кірасищі.
Байбек 2 хвилини. Ой-ой, 55-та минута. Ну вони суть заходити. Ну, А от вони заходять. Я. А є ще щось мене підсейвити? О, подякував, то я відійшов. Я вмираю без вибека, чуваки. Зато. в мене Дарма. фір. Ясно. Я вмер. Ну тут я вже не допоможу нікому. Ого. Патрону Ні, без ні, доїзду. А де Занадто багато близько всього. не вистачає демеджу на СР. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, хлопаки. Без шансів. Забагато в них. Жирні. Добре. Ну нічого, гарно. Ну, ми сильні були, ми їх душили, але в якийсь момент. В якийсь момент ми віддали багато, якщо чесно. Я віддав 9 кілів стрійка. Так, хочу похуй. поникати туті. Яких? Де? Угу. Графіка хочу поникати. Ти що, з вами Мерсенару, правильно? Дякуємо, Мегель, за гру. Так, Сорі, що відірвали від стріму. дякую за допомогу. Та усе радий. Та я насправді там на стрімові зробив то, що я хотів. Ми набрали 2000 жителів у тих приколах. Так, мене можете кікати з паті. Твої позирачі. Воно в тебе не лагає на такій кількості жителів. Дуже лагає. Часто крашилася бавка. Но я додавив. Круто було насправді. Та що, дякую, хлопці, за каточку. Будуся відключати. Дякую тобі. Давай, гарного Артем, вечора. ти Буває мінус? щасливо. Майтеся. Ну та що, та й стрім наш будемо туди кінчати. Файно було і бодоста було. Ай, ну треба буде сість повтор порізати туди на 2. Окреме викласти острів, окреме викласти доту, та й файно. Та що, дякую всім, хто обстав був до кінця. Майтеся.